Спочатку коротко представлю себе. Мене звати Катерина Шуневич, я є керівниця аналітичного центру Асоціації жінок-юристів України ЮРФЕМ, котрий, власне, займається дослідженням в сфері захисту прав людини, зокрема прав жінок в Україні. Ми займаємося гендерно-правовою експертизою і розробляємо законопроекти нормативно-правових актів, котрі, в принципі, мають таку хороший досвід ставати законами, окремі з них. Також, власне, конференція організована в співпраці разом із нашим освітнім центром, центром ЮРФЕМ Освіта, котрий надає навчальні послуги для населення в сфері, власне, просвіти, в сфері гендерної рівності, покращення своїх правових знань тощо. Щодо самої конференції, то, думаю, доцільно нагадати, що вона працює протягом 3 днів. Вчора був перший день конференції, сьогодні другий, завтра третій. І, власне, присвячена основним проблемам, які виникають в правозастосуванні і в правотворчості у випадку доказування в справах, пов'язаних із сексуальним насильством. При цьому сексуальне насильство ми розуміємо як найбільш таку широку категорію, куди включаються як зґвалтування, так і домагання, формування певних пропозицій. Формування певних пропозицій, вступити в статтєві відносини або інші види, власне, правопорушень, котрі посягають на сексуальну цілісність та недоторканність особи. Ось, і, власне, мета цієї конференції для початку виявити, і цієї панелі, яка буде працювати сьогодні, це в першу чергу виявити, які в нас станом на сьогодні є проблеми в Україні, які в нас є шляхи вирішення, і з чим, власне, зустрічаються люди, котрі активно працюють як на теоретичному, так і на практичному рівні з цими проблемами. Ось, також нагадаю, що, власне, конференція, вона проводиться у співпраці з такими важливими інституціями, як Центр правових досліджень гендерної рівності Інституту права, психології та інновації і та інноваційної освіти Національного університету Львівська політехніка, консультативна місія Європейського Союзу, тренінговий центр прокурорів України, урядова уповноважена з гендерної політики та Українська асоціація представниць правоохоронних органів є ключовими партнерами цього заходу. Ось, і я пропоную, власне, перейти сьогодні і розпочати детальніше говорити про сексуальне насильство в мережі інтернет, особливості ідентифікації та доказування, чому і присвячена ця панель. І дуже рада представити, власне, спікерів і спікерів, котрі будуть брати участь у цій дискусії. В першу чергу це Гульсана Мамедієва, котра є генеральною директоркою Директорату європейської інтеграції Міністерства цифрової трансформації України і відповідальна за стратегічну мету інтеграції України в єдиний цифровий ринок ЄС. Також є аспіранткою Інституту міжнародних відносин Київського університету імені Тараса Шевченка, дослідницею в сфері права інформаційних технологій. Вітаємо пані Гульсану. Доброго дня. Доброго дня. Також пані Ірина Поліщак, котра є адвокаткою та правозахисницею, тренеркою з питань захисту свободи в мережі інтернет, засновниця та керуюча адвокатського бюро Ірини Поліщак, займається науковими дослідженнями на тему призначення покарання за злочин, вчинений у співучасті, є співзасновницею та лекторкою в межах проєкту «Школа адвоката в кримінальному провадженні». Мої вітання. Доброго дня, пані Ірино. Доброго дня. Чи чути мене добре? Так, зараз все працює. Пані Олена Іпатенко, заступниця директора регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги в Херсонській області. Доброго дня, пані Олено. Доброго дня, пані Катерино. Доброго дня всім учасницям та членам групи. І також дещо пізніше до нас, вже бачу, що пан Денис вже доєднався. Сподіваюсь, пан Денис, чи нас чути? Так, добрий день. Спасибо большое за приглашение. Нам очень приятно. Я представляю департамент киберполиции Национальной полиции Украины. Я являюсь старшим инспектором отдела, который занимается непосредственно по выявлению и документированию преступлений, которые связаны с распространением и изготовлением детской порнографии. Поэтому буду очень рад поделиться с вами информацией, навести какие-то примеры и, может, чему-то интересному вас научить. Дуже дякую, пане Денис. Спасибо огромное. Дякую за вашу долученість. Нагадаю, пан Денис, власне, є старшим інспектором першого відділу, першого управління департаменту кіберполіції Національної поліції
України. Ось, власне, це наші основні спікери і спікерки станом на сьогодні з цієї тематики, котрі будуть брати участь в панельній дискусії, тому активно запрошую учасників і учасниць слухати, коментувати і долучатись до тих обговорень, котрі будуть звучати сьогодні. І все-таки я б хотіла розпочати з такого важливого вступного слова, зазначити про власне значення і розвиток тих технологічних, власне, тих технологій і, зокрема, інтернету, котрі мають як позитивний, так і негативний вплив, зважаючи, власне, на права людини і можливості їх захисту. З одного боку, як ми можемо бачити, що розвиток технологій, як показують різні статистичні дані, на жаль, може призводити до порушень прав людини в інтернет-просторі. Зокрема, це може проявлятися в тому, що має місце так зване кібернасильство, яке набуває багатьох форм. І воно може проявлятися як, починаючи з ворожих висловлювань, можливо, там дискримінації словесної особи за ознакою статі, так і за наростаючим принципом проявлятися і у вигляді отримання або заволодіння даними персонального характеру, фотографіями, розповсюдження таких фотографій, які можуть в тому числі містити порнографічний елемент, секс-торгівля і сексуальні домагання або ж пропозиції різного роду вступити в сексуальні відносини, які є небажаними для особи. Ці, очевидно, ці порушення не є вичерпними і можуть набувати багатьох різних форм, але оскільки лише розвиток інтернету і такої глобальної мережі лише відбувається, не кожна держава, в тому числі і Україна, і не завжди готова, по-перше, ідентифікувати такі правопорушення, надати їм свою оцінку і встановити відповідальність за такі дії. Однак, ну, дані, котрі свідчать, власне, про те, що такі порушення зростають, це є різні статистичні дані різних організацій, зокрема, до прикладу, в одній зі своїх доповідей Організація Об'єднаних Націй зазначила, що, в принципі, в усьому світі понад 73% жінок зазнають кібернасильства у різній формі, про які зазначала вище. Проте, власне, дуже мала кількість з них готова про це, по-перше, зазначати, по-друге, звертатись до органів державної влади для того, щоб, власне, держава змогла відреагувати на випадки таких правопорушень. І під час, власне, пандемії, карантинних обмежень, також з різних досліджень, в тому числі і міжнародних, і окремі національні дослідники зазначають про те, що таке насильство лише зросло, воно набуло нових форм, зокрема, відомі тепер так звані зум-бомбардування, або ж і нові форми сексуальних домагань, котрі, власне, в тому числі можуть бути спричинені тим, що люди перебувають ще більше часу в мережі інтернет і схильні до, власне, такої протиправної поведінки. В тому числі такої вразливої категорії, окрім жінок, котрі, очевидно, і як показують дані, набагато частіше зустрічаються з різними випадками сексуального домагання, є і неповнолітні, зокрема діти, котрі є більш вразливими до таких атак і права котрих можуть більшою мірою порушуватися. Ось. З іншого ж боку, розвиток технологій, інтернет-технологій мав би запропонувати шляхи, як ефективно реагувати на таке насильство, зокрема шляхом належного його виявлення і припинення. Тому ми маємо дві такі сторони, і дуже важливо проаналізувати те, наскільки станом на сьогодні жінки і взагалі люди захищені від такого сексуального насильства, наскільки держава готова ефективно реагувати на таке насильство, запобігати йому або притягати до відповідальності винних. Саме тому я пропоную сьогодні детальніше поговорити з різних аспектів і подивитись на цю проблематику. І шляхом, власне, доповіді ми можемо зараз для початку заслухати учасниці і учасників, а потім перейдемо до запитань. І я передаю слово пані Гульсані, власне, для того, щоб вона змогла відкоментувати цю проблему. Доброго дня, рада всіх вітати. Ну, я почну, мабуть, з вашого дозволу з того, що Міністерство цифрової трансформації опікується темою онлайн-безпеки з того приводу, що ми працюємо активно над створенням держави в смартфоні, так, ну, як принципу, так. Працюємо над тим, щоб було покриття інтернетом високошвидкісним 95 контрольованих територій України, всі публічні послуги пріоритетні були в онлайні, і українці мали
мали кращий рівень цифрових навичок для розвитку інновацій та цифрової економіки. І все це приводить безпосередньо до більшої кількості і участі так, громадян України в такому цифровому просторі. І, в принципі, це несе не тільки позитивні, але й негативні моменти. Тому ми почали опікуватися онлайн-безпекою з наймаленьких, з дітей, тому що ризики для них є більш, ну, якби, це перша категорія, так, з якої всі країни починають, такою є практика. Україна приєдналась до Міжнародного альянсу WeProtect для боротьби з сексуальною експлуатацією і насиллям дітей в інтернеті. Ми з досліджень загальних світових є така цифра, що 25% дітей в інтернеті стикаються з пропозицією, так, або щось таким сексторшеном, що може вести до сексуальної експлуатації і насилля в інтернеті. Тому була розроблена масивна інформаційна кампанія з стопсекстингу і стопсекстинг. Ми робили виставки. В принципі, ну, інформаційна кампанія, вона була направлена як на полісімейкерів, так і на вчителів, батьків і самих дітей. Вона є доволі успішною, в неї великі охвати, і ми вже бачимо якби результати, що про це починають більше говорити, тобто люди більше розуміють там термінологію, що таке секстинг, що таке сексторшен і так далі. Ми розробили концепцію з захисту дітей в цифровому середовищі. Вона зараз проходить останні формалізації бюрократичні, але це комплексна програма, яка включає ряд заходів від всіх заінтересованих, скажімо так, органів, так і також навчання інших всіх стейкхолдерів, там школи, батьки. Важливим кроком є імплементація Ланцаротської конвенції, яка сталася в минулому році. Тобто криміналізація в Україні, внесення змін до Кримінального кодексу і криміналізація перегляду дитячої порнографії. Ми були доволі довго так в цій сірій зоні на мапі країн, де яка ще не до кінця імплементувала Ланцаротську конвенцію. Зараз ми активно працюємо над створенням єдиної онлайн-платформи, яка буде адресувати всі ризики в онлайні для різних категорій – жінки, діти, батьки, вчителі. І також буде містити форми для репортингу онлайн-контенту, який є там незаконним. Це серйозний кібербулінг, сексуальна експлуатація, насильство, хейт-спіч. І, ну, в принципі, це такі стартові види контенту нелегального, з якими ми хочемо почати роботу і потім вже рухатись далі. Великою проблемою є на зараз це видалення незаконного контенту, і колеги з кіберполіції, з якими ми дуже тісно співпрацюємо і які є насправді великими професіоналами і багато чого роблять в Україні, ну, в умовах, коли в нас і недостатньо розвинуто законодавство і технічні бази, і той, ну, на наш погляд і оцінку, рівень співпраці з міжнародними організаціями і технологічними компаніями, які є зараз в Україні і в Мінцифри, в кіберполіції, він є таким сильним і дуже, дуже гарно розвивається. Це, мені здається, основним є принципом, як можна боротися з чимось в інтернеті, так, сексуальним насиллям, експлуатацією, або там з будь-яким видом нелегального контенту. Це лише міжнародна кооперація, і кооперація з не лише там урядами інших країн, а співпраця з технологічними компаніями, такими як Facebook, Google, тому що вони є дуже-дуже важливими ігроками в цій сфері. На зараз є плани так створити цю онлайн-платформу велику, яка буде адресувати, і це планується бути one-stop-shop, де можна буде отримати всю інформацію про онлайн-ризики. Як ми знаємо, в нас дуже, ну, ми проводили дослідження, і в нас
біля 50% населення лише мають базовий рівень цифрових навичок або вище, так? А інша частина не має цього рівня або немає базового рівня цифрових навичок або немає його взагалі. При такому рівні цифрових навичок ми не можемо говорити про навіть превенцію злочинів в інтернеті, так? Тому що це зрозуміло, що спочатку має бути превенція і адвокація для того, щоб люди розуміли, що в інтернеті може також так стати щось погане, і потім ми також працюємо над тим, щоб у нас була можливість відповіді, якщо щось пішло не так. І що стосується цієї можливості відповіді, так, тут важливо, як я вже казала, що домен, як інтернет, його природа є така, що держава не може повністю там взяти на себе відповідальність, або батьки, вчителі також не можуть і не повинні повністю взяти на себе відповідальність, що коїться з дітьми, або інтернет-компанії, так, вони також не зовсім в тій позиції, але лише в синергії і співпраці, і це відповідає там найкращим практикам відповіді, на мій погляд, політикам, наприклад, Великобританії та Австралії, це саме співпраця, тісна, продуктивна співпраця держави, сектору там громадських організацій і надважливо бізнесу, технологічного бізнесу для того, щоб держава могла отримувати, в принципі, так, це і створення safety by design продуктів, так, які відповідають, думають про безпеку, опікуються нею в першу чергу, і безпека вже закладається на етапі формування продукту. Тому зараз в Україні проходять дуже такі цікаві трансформаційні моменти, але треба визнати, що в нас є певна відсутність практики судової щодо видалення незаконного контенту, який стосується саме там, наприклад, дитячої порнографії, так, та сексуального насильства в інтернеті. Хоча і законодавство, в принципі, воно може бути апліковане, так, на ці випадки, але судова практика, ми не можемо це підтвердити судовою практикою. Наприклад, в Україні вже імплементована директива про електронну комерцію, яка визначає, що інтернет-посередник, той, хто передає інформацію або її зберігає, не несе відповідальність за нелегальний контент до того моменту, поки він не знає про нього. З того моменту, коли він знає про нього, він також є відповідальним за цей нелегальний контент, якщо він не вчиняє певні необхідні розумні дії. Цей інструмент закладений в законодавстві, але на практиці він не працює, тому що його неправильно розуміють або на нього не звертають уваги. Це пов'язано також з тим, що у нас закон про телекомунікації, бо зараз буде новий про електронні комунікації, він містить норму, яка встановлює, що дитяча порнографія може бути видалена лише за рішенням суду. Це архаїчна абсолютна норма, немає ніякого рішення, ні одного рішення суду про видалення дитячої порнографії, так? Воно працює на практиці зовсім іншим способом. Я думаю, що представники кіберполіції розкажуть про це детальніше. Тобто це працює більше на такому ad-hoc варіанті, коли, в принципі, як має працювати. Але є певне, як має працювати в тому сенсі, що коли інтернет-провайдер або хостинг-провайдер дізнається про те, що є дитяча порнографія, його повідомляють, там, наприклад, там кіберполіція, так, він видаляє це в здебільшого випадків, наскільки я знаю. Але ця норма, яка є в законі про там електронні комунікації, вона якби, це колізія, так, і загальне розуміння, вона дуже заважає створити таку правильну картинку навіть для міжнародних компаній або інвесторів, які заходять, так, і дивляться, як у нас регулюється інтернет. Тому є певна неузгодженість в законодавстві, частина в нас згармонізована з європейським законодавством, частина – ні. І тут важливо розвивати думку індустрії української, що і розуміння, і діалог, що це спільна відповідальність, так, і не можна бути
викидати, бути інструментом також, так, який використовується злочинами, і стояти aside, говорити, що ми ні до чого абсолютно, ми там лише трансмітимо інформацію, це не наша зона, контент. Але завод, який спричиняє багато викидів в атмосферу, він також бере участь в очищенні цієї атмосфери. Це є загальний принцип, так, і не можна говорити вже, ну, це просто неефективно, нікуди не веде. Тому нам в Україні потрібно розвивати культуру спільної відповідальності кожного і індустрії зараз, наприклад, в першу чергу. В принципі, в мене все. Дякую. Дякую, пані Гульсану. Дуже було цікаво слухати про досвід Мінцифри і, власне, ініціативи, які станом на сьогодні існує, і такий важливий висновок, який особисто я для себе в тому числі зрозуміла, це те, що є дуже важливим розвивати правосвідомість і культуру індустрії, котрі відповідальні за поширення контенту, безумовно, і це така робота над превенцією, напевно, в тому числі, аніж вже реагування на такі випадки. У мене буде до вас декілька питань. Перше, це онлайн-платформа, про яку ви зазначали. Як скоро ми можемо її очікувати? І чи передбачає ця онлайн-платформа, я розумію, що зараз рано говорити про це, але чи вона передбачає наступний алгоритм роботи? Тобто, чи це лише звернення і інформування про такі випадки насильства в інтернеті, чи ми можемо отримати належне реагування з боку держави в випадку, якщо ми звернемось до такої онлайн-платформи? Так, платформа має запрацювати вже наступного року. Важливо розуміти, що це реагування, давайте так, неможливо все поставити на відповідальність держави. Держава не контролює інтернет. Там є багато компаній, які здебільшого знаходяться поза юрисдикцією України. Неможливо це зробити. Що потрібно робити, це заохочувати і залучати бізнес до співпраці, для того, щоб вони розуміли, що вони також відповідальні, якщо їх каналами йде дитяча порнографія. Так? Якщо вони її не видаляють, вони також її розповсюджують. Ну і це стаття Кримінального кодексу. Що буде за зверненням, так, після отримання звернення? Ми плануємо залучати громадські організації, які будуть розглядати ці звернення на відповідність і порушення. І тут треба уважно не національного законодавства України, тому що в нас воно є більш не таким розвинутим, наприклад, як політики того ж Фейсбуку або Інстаграму, так? Там набагато вищий рівень безпеки і належності, рівень належності контенту. Тому громадські організації, долучені в партнерстві, вони будуть розглядати про порушення цих політик, так? І ми кажемо про те, що ми не можемо говорити про весь інтернет, про весь сегмент. Це будуть здебільшого соціальні платформи великі, такі як Facebook, Instagram, TikTok і так далі. І ми будемо з ними напряму співпрацювати. Тобто, коли ми вже людина поскаржилась на Facebook про випадок кібербулінгу серйозного, так, це не просто там хтось когось дураком назвав, а серйозний кібербулінг, який спричиняє моральних там страждань. В Facebook не зміг відреагувати, тому що, наприклад, вони не розуміють локальний контекст або так інші причини, і це є такі випадки. Людина зможе звернутися на цей портал, громадська організація перевірить, наскільки це дійсно порушує політики Фейсбуку, і вже зможе від імені з держави, підкріпившись там Мінцифрою, разом звернутися до Фейсбуку для того, щоб цей контент видалити. Тобто в такому форматі адвокації громадян України перед такими технологічними компаніями буде працювати цей портал. Добре, і ще в мене запитання таке більш широке, але не менш важливе. Це про те, які міжнародні стандарти нам потрібно запровадити в найпершу чергу, в тому числі в національне законодавство, і які перспективи впровадження таких стандартів, враховуючи, власне, волю і бажання законодавця. При цьому ці міжнародні стандарти, напевно, в найбільш широкому розумінні, які стосуються не лише неповнолітніх, а й жінок в цілому.
Так, дивіться, про жінок, можливо, важливо тут доповнити те, що є таке явище, на яке зараз, в принципі, недостатньо реакції з української сторони законодавства передбачено реванш порн, або те, що називають порнопомста, коли поширюються інтимні фото-відео без згоди особи. І 90% таких злочинів є жінки. Ну, воно не дуже коректно називається порнопомста, тому що помста за що? Це більше як насильство на основі, так, image-based abuse. В багатьох країнах цей злочин є криміналізованим. У нас зараз він підпадає під певні статті Кримінального кодексу, але його, ну, об'єктивних причин потрібно, є необхідність його виокремити, так, тому що є достатні особливості цих злочинів. І тому ми хочемо адресувати також, ну, це показує, демонструє, що жінки є також такою категорією вразливою в інтернеті. І тому на платформі ми передбачаємо також створення окремого розділу і інструментів для захисту жінок онлайн. Що стосується міжнародних стандартів, я все ж таки скажу більше про дітей, тому що міжнародна спільнота, ну, як би я казала, що інтернет-регулювання, так і контент-регулювання, якщо так, це так страшно звучить, але воно починається з того, що це те, мені здається, де всі держави так можуть, ну, на перший погляд, можуть знайти консенсус, це заборона дитячої порнографії, поширення цих матеріалів. Відповідь на це. І, як я вже сказала, Україна приєдналась до WeProtect. WeProtect – це глобальний альянс протидії СЕНДу. І вони розробили модель, яка, ну, є доступна, так, вільна, і вона складається з того, щоб там побудувати екосистему для превенції, розслідування і запобігання harm reduction. Тобто вже я хочу тут поправити, що долучені бізнесу, щоб вони не розповсюджували контент, це не є превенція, це є harm reduction. Тому що здебільшого людина страждає перенісши там досвід сексуального насильства не через те, що вона постійно його згадує, а через те, що її постійно це інтернет або там матеріали нагадують про це. Вона не може пережити це і забути це, навіть там з допомогою психологів. Тому необхідно, дуже важливо для того, щоб допомогти жертві вже після того, як це сталося, видалити цей контент, щоб вона могла там почати життя з нової сторінки. Коли, очевидно, це в інтернеті знаходиться, це неможливо. Тому модель WeProtect зараз є... ініціатива World Economic Forum, Online Safety Coalition. Україна виступає однією з країн, яка долучена до цього, і також там є міжнародні організації і уряди інших країн, такі як Британія, Австралія, які передові в цьому. Для того, щоб розробити стандарти для технологічних компаній, що має бути, і потім ці стандарти держави мають імплементувати. Наприклад, я проведу Safety by Design. Це принцип, коли держава зобов'язує інтернет-продукти, компанії, які моделюють так свій продукт, ще на стадії моделювання закладати принципи безпеки. Тобто, наприклад, щоб не можна було ділитись геолокацією за умовченням, так, а лише там після певних дій і так далі. І ITU, Internet Telecommunication, International Telecommunication Unit, організація під організацією ООН, яка розробляє багато рекомендацій для індустрії, вчителів, батьків і держав щодо захисту дітей в інтернеті, і вони також певним чином закладають такі стандарти, і ми з ними співпрацюємо. Ці стандарти є перекладені, адаптовані до українського законодавства, вони також є на нашому сайті, тому запрошую, ну, ділимося ними і хочемо, щоб вони якби більше допомагали і циркулювали в тому, щоб формувати цю правову свідомість і свідомість спільної відповідальності. Дякую, дякую, пані Гульсяна. Дуже цікаво і особисто для себе відкрили багато нової інформації, але пропоную переходити, зважаючи на те, що зазначала пані Гульсяна, на такий
можливість і бажання, і в тому числі реальні випадки співпраці Мінцифри і кіберполіції, є важливим з'ясувати, наскільки кіберполіція має можливості виявляти сексуальне насильство в інтернеті, як може реагувати і що може свідчити про таке сексуальне насильство. І я пропоную передати слово панові Денису Клінгу, котрий розповість детальніше про досвід кіберполіції в боротьбі з сексуальним насильством, в тому числі з розповсюдженням дитячої порнографії в інтернеті. Пан Денис. Так, доброго дня ще раз. Я представляю департамент кіберполіції. Мій відділ, перш за все, здійснює протидію дитячому насильству та розповсюдженню такого контенту в мережі інтернет з створенням та подальшим відносно малолітніх дітей та дітей, які не досягли віку відповідного. Ми займаємося чим? Ми отримуємо інформацію відносно протидії та протидіємо такому контенту. Таку інформацію ми отримуємо з багатьох ресурсів. Тобто це може бути звернення від громадян України, які безпосередньо можуть звернутися до нас як в письмовому вигляді, подати, так і в електронному. Тобто на нашому офіційному сайті Департаменту кіберполіції є посилання, в якому зазначається подати електронне звернення, в якому особа може всі факти прописати та направити для того, щоб був більш, так сказати, швидкий контакт та реагування. Після цього отримання, після такого отримання звернення з особою, як показує практика, зразу здійснюється зв'язок, після чого вони надають більш ще контактні відомості, та дані матеріали вже передаються до оперативних співробітників, які починають документування до такого злочину. Після чого вносяться матеріали до ЄРДР та відкривається кримінальне провадження слідчим відділом. Що хочу розповісти? Якщо розповідати про матеріали дитячої порнографії, її зберігання, створення та розповсюдження, то дуже для нас, так сказати, гарним в роботі стало це прийняття закону 3055, в якому було зазначено, що до кримінального кодексу була додана стаття, це така, як за 301 частина перша, в якій прописано чіткий факт зберігання матеріалів дитячої порнографії. Тобто особа може не розповсюджувати її, а її достатньо просто хранити на своєму носії або комп'ютері, мобільному телефоні такі матеріали. Тобто вона вже отримує відповідальність за зберігання таких та буде притягнення до неї. Такі факти нашим департаментом виявляються за допомогою наших іноземних колег, які підготовлюють звіти, направляють на нас через спеціальну платформу NMC, та ми після цього вже відпрацьовуємо такі матеріали. Тут можуть бути особи, які безпосередньо створюють між за допомогою своїх дітей, тобто це хлопчик або дівчина малолітні, такий контент. Вони можуть його як розповсюджувати на різних платформах в мережі інтернет, так і зберігати там, наприклад, на електронних дисках, таких як Google Drive чи Yandex, без різниці. Вони нам теж приходять звідти, та коли ми починаємо документувати, то ми документуємо такий злочин за чітким алгоритмом дій. Тобто ми бачимо, де особа здійснює зберігання і де вона його в подальшому розповсюджує, якщо є такі факти. Також ще у нас є перелік надходження інформації з платформ EACOPS, в якій за допомогою наших також іноземних колег ми бачимо чіткі IP-адреси, які на території України здійснюють саме завантаження та подальше зберігання таких матеріалів дитячої порнографії. Ще хотів би повідомити, що до нас звертаються також громадські організації, які надають нам
таку інформацію, що в сім'ї відбувається насильство, або особа там, це мати або батько, примушує дитину до створення таких матеріалів за її участі. Тобто мати здійснює фотографування своєї дитини, в подальшому вона може здійснити продаж таких фото-відеоматеріалів, які відправляються вже як встановлення по нашим кримінальним справам, які ми документували. Більш за все, це до на іноземні країни вони здійснюють розповсюдження та отримують грошові кошти. Ще були випадки документування таких злочинів, як особа жіночої статі проживає сама в скрутному становищі, здійснює торгівлю себе за грошові кошти, та особам, коли приїжджають до неї, пропонує здійснити статеві акти з її дитиною малолітньою, там 5-6-7 років такі були випадки задокументовані, здійснюють. Також в подальшому це за допомогою фото-відеофіксації, після чого такий контент після статевих актів розповсюджують в мережі інтернет, також вже не встановленим особам за грошові кошти. Тому такі випадки були, вони були задокументовані, наразі особи перебувають в слідчих ізоляторах та вже очікують направлення матеріалів до суду. Тому хотів би почути від вас питання або ті поради, які я мог би вам надати, та вони вам би допомогли в вашій роботі, та ви почули для себе щось цікаве. Добре, дякую. Я би хотіла поставити декілька таких уточнюючих запитань. І пані Гульсана в попередній своїй доповіді зазначала про це, власне, про те, як реагувати на такі випадки розміщення, в тому числі дитячої порнографії, і зазначала вона такий факт, що фактично вилучення таких матеріалів можливе лише за рішенням суду. Чи можете детальніше про це розповісти і взагалі які можливості власне держави, в тому числі кіберполіції, в блокуванні такого шкідливого контенту в мережі інтернет? Хотів би додати, що такий контент також зберігається на наших хостинг-провайдерах, але відразу, коли особи, більш за все, це приходить нам від іноземних колег, звернення, що на території нашої країни, наприклад, на одній із IP-адрес того чи іншого хостинг-провайдеру зберігаються матеріали дитячої порнографії. Перш за все, коли хтось виявляє такі матеріали, вони відразу пишуть лист до хостинг-провайдеру, і хостинг-провайдер не зобов'язаний блокувати навіть по листу, але наші хостинг-провайдери на території України, коли вони отримують листа, вони відразу видаляють такий веб-ресурс та блокують його користувача, який здійснював його завантаження та наповнення контенту та подальшу реєстрацію. Більшість хостинг-провайдерів, які являються на території України, та інтернет-провайдерів, вони дуже добре наразі реагують на наші запити, які ми їм надсилаємо відносно встановлення той чи іншої особи, яка за допомогою своєї, якщо це інтернет-провайдер, то за допомогою даної IP-адреси, яка, наприклад, здійснює розповсюдження такого контенту або здійснює завантаження та подальше зберігання такого контенту. Також хостинг-провайдери дуже гарно реагують на листи, які ми їм направляємо відносно абонента, який здійснював реєстрацію доменного ім'я та наповнював його контентом. Також надається повна інформація, та наразі немає жодної проблеми навіть для того, щоб отримувати ухвалу суду на проведення тимчасового доступу до речі та документів та вилучати його в такому законному, так скажемо, напрямку. Тому десь так отримується інформація, і вона долучається до матеріалів кримінального провадження та дуже добре документується.
Пан Денис, а в мене ще запитання, якщо там аналізувати, ну я розумію, зараз складно по цифрах, але взагалі наскільки поширеними є випадки, по-перше, виявлення, а по-друге, власне, притягнення до відповідальності осіб конкретних за розповсюдження такого контенту? Ви маєте нами як виявлення такого контенту, ілі так. Виявлення платформами такого контенту? Конкретно вами, і потім результати, чи той факт, що ви виявляєте, такий контент має, власне, наслідки у вигляді рішення суду до притягнення так, конкретних. Так, я зрозумів ваше питання. Дивіться, наразі на цій лінії працюю я та ще один співробітник, тому на постійній основі, коли він виявляється такий контент та документується, ну, співробітника є навантаження там 10-12 матеріалів кримінальних справ, які він супроводжує. Тому по статистиці я вам не можу, ну, навести приклади, тому що вона не ведеться. Але таких осіб на території України є дуже багато, наприклад, та по всім тим, які особисто я документував відносно здійснення саме зберігання матеріалів кримінального провадження, мої всі, так сказати, фігуранти отримали повідомлення про підозру. Ті особи, які були затримані як перш за все, які виготовляли матеріали дитячої порнографії за участі своїх дітей, вони наразі перебувають всі в слідчих ізоляторах та очікують вже направлення слідчим підрозділом їхньої справи до суду для розгляду. Тому ось буквально вчора була затримана також особа на території міста Черкаси, яка створювала зі своєю двоюродною сестрою фото-відео матеріали порнографічного характеру. Особі було 1 числа оголошено про підозру за переліком 5 статей. Це розбещення, зґвалтування, створення та розповсюдження та зберігання матеріалів матеріалів дитячої порнографії. Вчора особа отримала тримання під вартою в перелік 60 діб. Та наразі була вже доставлена до слідчого ізолятора, який знаходиться на території Лук'янівки. Дякую. І в нас, я бачу, є ще в чаті запитання від пані Єлизавети Компанцевої. Вона запитує, власне, питання адресоване пану. Так, я бачу питання, дуже дякую. Так, ми, коли йдемо на проведення слідчих розшукових, на проведення санкціонованого обшуку, і ми знаємо, що там знаходиться дитина, до якої здійснюється психічний вплив, з допомогою якої здійснюється фото-відео її фіксації та притягнення до створення такого контенту, ми завжди беремо психолога, який співпрацює з нами, це психолог з НДКЦ, особа Козлова Ганна. Вона являється дуже, так сказати, дуже професійним психологом, який знає чітко свою роботу та знає, що ми від неї вимагаємо та які задачі на неї покладаються. Тому без психолога ми в жодному разі не підемо, тому що якщо особу, малолітню особу по такому факту здійснювати її опитування, то краще це зробити відразу з психологом, щоб психолог надала нам звіт по даній особі і таку особу більше другий раз її не травмувати, психіку дитячу, то не, щоб вона не підпадала під такі дії. Дякую, пане Денис. Ми ще згодом повернемось до таких загальних питань, але я пропоную станом зараз передати слово пані Олені Патенко, котра, можливо, детальніше розповість саме про законодавчі. Бачу в чаті ще питання до пана Дениса. Давайте ми пізніше до нього повернемося, але зараз надамо слово пані Олені, котра детальніше розповість, можливо, власне, про законодавчі можливості в сфері ідентифікації такого сексуального насильства і доказування, і, відповідно, притягнення до відповідальності осіб за поширення такого контенту. Пані Олена, вам слово. Так, дякую, Катерина, за слово. Будь ласка, пані Олена.
Дякую, пані Катерино. Дякую всім попереднім доповідачам. Дуже було цікаво, і я також нотую для себе багато корисної інформації. Я свою увагу все ж таки зосередила більше на, знову ж таки, на такій категорії, як діти. Але, в принципі, тут можна проводити паралелі із жінками, і з іншими особами, які потерпають від сексуального насильства, в тому числі в інтернеті. Я хочу сказати найперше, це те, що найважливіше, на мою думку, або найлегше, це все ж таки попередити, ніж доказувати. Чому? Тому що така ситуація, як превенція, вона має бути і... На сьогоднішній день, спілкуючись з дітьми, наприклад, під час проведення певних заходів, коли ти запитуєш дітей, чи вважаєте ви себе захищеними в інтернеті, всі до одного відповідають: так, ми вважаємо, що якщо ми сидимо вдома і ми по той бік екрану, то з нами нічого не може трапитися. Насправді ми всі розуміємо, що це не так, і дуже важливо пояснювати, роз'яснювати дітям правила, по-перше, культуру спілкування в інтернеті, і, по-друге, про ті небезпеки, які на них чатують. Звичайно, на сьогоднішній день, і попередні доповідачі акцентували на тому, що починається впровадження, така імплементація міжнародного законодавства в українське законодавство. Якщо ми почитаємо дослідження, наприклад, 19-20 року тих, хто займається безпосередньо теоретичними аспектами сексуального насильства в інтернеті, зокрема щодо дітей, то можна звернути увагу на таку ключову тезу, що було відсутнє законодавство, яке би криміналізувало підготовку до вчинення сексуального насильства, наприклад. Тому що ми знаємо, що сексуальне насильство, воно поряд з тим, як в інтернеті відбувається, воно може з інтернету переходити і в реальне життя. І ось саме імплементація деяких норм Ланцаротської конвенції, яка відбулася у лютому, так Верховною Радою прийнято було закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо імплементації цієї конвенції, і ми вже знаємо, що криміналізовано було деякі діяння, зокрема, наприклад, це якщо повнолітня особа шляхом через інтернет робить пропозицію неповнолітній або малолітній особі зустрітися. Це може також бути, скажімо так, лише в тому випадку, згідно з кримінальним кодексом, якщо були вчинені хоча б якісь активні дії цією особою до того, щоб зустрітися. Це також дуже важливо, адже в інтернеті може відбуватися і підготовка до вчинення злочинів в реальному житті. Ми всі, я думаю, знаємо про з новин, про ситуації, які в нас відбувалися з дітьми, і про те, як батьки створювали дитячу порнографію спільно зі своїми дітьми. Тобто це одна сторона, коли є злочинцями фактично близькі люди, яким взагалі байдуже до своїх дітей, це жахливо, звичайно. Але є і інша сторона, коли в нас фактично по той бік екрану можуть бути, вибачте, маньяки, можуть бути так звані серійні злочинці, які фактично тим і займаються, що ловлять на гачок дітей. І за різними дослідженнями, які проводяться і громадськими організаціями, і різними країнами, то фактично злочинцю вистачає до 20 хвилин спілкування з дитиною в інтернеті, щоб уже підчепити її на так званий гачок. Тобто, уже, скажімо так, для себе добитися тих результатів, принаймні якихось початкових, які вони очікують. Це дуже страшно насправді, тому що ми маємо всі розуміти, що по той бік екрану з дітьми спілкуються далеко не ті люди, які, як вони собі думають. Тобто інтернет, він маскує в нас злочинців. Людина може представлятися однолітком і так далі, а насправді бути зовсім іншим. Тобто через інтернет можна змінити як стать, так і вік і так далі. Тому це дуже також небезпечно. Діти на сьогоднішній день, і я наголошую це, я спілкуюся з ними і запитую їх прямо, як вони вважають дійсно, що вони спілкуються з тими,
хто їм представляється. Тобто вони не розрізняють цієї небезпеки. Також діти говорять про те, що дуже часто батьки зайняті і не можуть там приділяти їм багато уваги, і тому, скажімо так, вони заохочують навіть те, що діти сидять в інтернеті собі, спокійненько щось роблять, і батьки мають можливість займатися своїми справами. Це також така негативна тенденція, тому що діти, як правило, можуть на сьогоднішній день мати доступ, як ми знаємо, до дуже багатьох сайтів, які містять не той контент, який їм потрібен, і за віковими, скажімо так, моментами, і за іншими. Тому на сьогоднішній день також дуже важливим є те, що є зараз створені програми батьківського контролю, які, і тут знову ж таки йде мова про те, що батьки не зовсім мають ту цифрову грамотність і дуже багато не знають про такі програми, що можна їх встановити для того, щоб був батьківський контроль, щоб слідкувати безпосередньо за своїми дітками і обмежувати цей негативний контент. Адже на сьогоднішній день ситуація ще ускладнюється тим, що тема сексуального насильства взагалі, ну і зокрема в інтернеті, вона є стигмованою, вона є дискримінаційною, тому дуже часто люди бояться про це не те, що заявити, наприклад, в поліцію про такі факти, а взагалі бояться розповісти діти, зокрема батькам, тому що вони вважають себе винними, осуд, сором, вони не знають, як далі жити в суспільстві з цим, клеймо людини, яка, до якої відбулося сексуальне насильство, для них дуже таке складне. Тому в цьому питанні, саме ось дискримінації, стигмізації, воно дуже складне, багатогранне, і воно не вирішиться сьогодні, завтра або через рік. Це дуже велика комплексна робота, яка полягає вперше в навчанні самих безпосередньо дітей. Так само дорослих жінок, які не також становлять, скажімо так, умовно групу ризику людей, які потрапляють під вплив сексуального насильства в інтернеті. Це для того, щоб було розуміння того, яким чином поводити себе в інтернеті, щоб не втрапити на гачок злочинців. Це також дуже важливу роль тут грає навчання спеціалістів, які безпосередньо займаються роботою комплексно, я маю на увазі, це не тільки співробітники правоохоронних органів, це не тільки служби у справах дітей і так далі, це всі дотичні до цієї проблеми і до цих злочинів, для того, щоб вони самі не стигмізували, не дискримінували цих осіб. Для цього вони навіть самі можуть не усвідомлювати це. Для цього потрібно дійсно таке комплексне навчання. І все ж таки, на мою думку, це дуже важливо впроваджувати такі зміни в законодавство, щоб найменше, скажімо так, ця особа, яка є жертвою сексуального насильства, зокрема в інтернеті, найменше, щоб її, наприклад, допитували по кілька разів. Мені здається, що це може віктимізувати ситуацію, в якому плані, що людина в нас буде переживати цю ситуацію знову і знову, уточнюючи допити і так далі. Тобто намагатися зробити так, щоб людину можна було опитати, допитати якнайменшу кількість разів. При цьому обов'язково потрібно комплексне надання і психологічної допомоги, тому що це не тільки стосується дітей, це стосується і дорослих, тому що ситуація з сексуальним насильством, зокрема в інтернеті, вона ускладнюється тим, що такий контент може бути відомий на широкий загал, це не просто злочин, який відбувся, наприклад, в реальному житті, це дуже така складна ситуація, але все ж таки про це може бути відомо меншій кількості осіб, ніж якщо це в інтернеті. І
Насправді, тільки через ось цю комплексну процедуру від превенції, від навчання до повністю чітких алгоритмів документування, доказування цих кримінальних правопорушень, якщо стосовно до дітей, то, звичайно, це відповідно до Конвенції ООН про права дитини, забезпечуючи якнайкращі інтереси дитини в цій ситуації, то тільки тоді можна говорити про, по-перше, це мінімізацію ризиків безпосередньо проживати цю ситуацію негативно самій дитині або дорослій особі, яка стала жертвою сексуального насильства. Також це справедливе покарання для особи, яка вчинила це правопорушення, і також для суспільства безпосередньо, тому що ставлення, ми всі, давайте будемо чесними, кожен може втрапити в будь-яку ситуацію в нашому житті, навіть в ту, якщо ми вважаємо, що з нами це може не трапитися, але все ж таки. Тому сексуальне насильство, в тому числі в інтернеті, може відбутися майже з кожним, хто користується цією мережою. Тому потрібно толерантно виховувати в суспільстві толерантність, культуру поведінки і не стигмізувати осіб, які стали жертвами таких ситуацій, тому що дуже часто їх самих звинувачують і так далі. На сьогоднішній день також дуже важливим, на мою думку, і ключовим в тому, щоб правильно робити ці всі заходи, це треба перейняти кращі практики світового досвіду. Вже попередні доповідачі казали нам про міжнародні стандарти, які потрібно впроваджувати, і це дійсно, я абсолютно погоджуюся з цим, тому що треба впроваджувати, скажімо так, те, що вже працює в світі, і те, що дає гарні результати. Адже, як показують нам дослідження взагалі різні, то фактично лише четверта частина дітей готова говорити, наприклад, про сексуальне насильство, яке трапилося з ними в інтернеті. Тому дуже важливим є саме виявлення цих фактів і документування безпосередньо по факту. Тобто, наприклад, по факту розповсюдження тієї ж дитячої порнографії або по факту інших злочинів сексуального характеру в мережі інтернет. Тому що не завжди потерпіла сторона може про це, хоче про це говорити і буде про це говорити. А вже в подальшому працювати комплексно з безпосередньо жертвою кримінального правопорушення. І таким чином, якщо ми досягнемо цього балансу між документуванням, встановленням винних, видаленням цього контенту і між забезпеченням якнайкращих інтересів для дитини, для дорослої людини, з якою будуть працювати, як з жертвою сексуального насильства в мережі інтернет, то тільки тоді, на мою думку, все ж таки буде забезпечено цей баланс у суспільстві. Дякую. Дякую, пані Олено. У мене буде таке запитання. Ви зазначили, зокрема, про успішний досвід України в ратифікації деяких міжнародних документів, які містять ефективні стандарти для захисту дітей, в тому числі від сексуального насильства в інтернеті, такі як Лансеротська конвенція. Чи можете сказати так коротко, що нового і які механізми захисту дітей, якщо ми говоримо про таку одну з категорій осіб, які можуть страждати від домашнього насильства, встановлює цей документ? І чи дійсно він допоможе нам створити ефективні механізми захисту? Дякую, пані Катерино. Отже, по-перше, цей документ нам дає криміналізацію деяких діянь щодо злочинів сексуального характеру в мережі інтернет. Це, зокрема, як я вже казала, до прикладу, це, наприклад, пропозиція зустрічі зроблена повнолітньою особою з використанням інформаційно-телекомунікаційних систем або технологій неповнолітній особі або малолітній особі з метою вчинення стосовно неї будь-яких дій сексуального характеру або розпусних дій. Це також з метою втягнення дитини, така ж пропозиція зустрічі, з метою втягнення дитини до виготовлення дитячої порнографії. Це, наприклад, втягнення дитини до участі у видовищному заході сексуального характеру. Це також у нас примушування дитини до участі в створенні дитячої порнографії. Ми маємо саме визначення, що таке дитяча порнографія. Ми маємо також те, що
в Кримінальному кодексі відтепер є норма, згідно з якою не притягуються до кримінальної відповідальності за дії з дитячої порнографії, перегляд особи, які в силу своїх функціональних обов'язків, які діють відповідно до чинного законодавства і мають право її, скажімо так, переглядати. Тобто це безпосередньо, які використовуються для роботи своєї, для того, щоб робити ефективно, наприклад, виявляти, документувати ці правопорушення. Також, на мою думку, дуже важливим є те, що внесені також зміни до закону України про охорону дитинства, і там є визначено заходи щодо порядку виявлення ознак сексуального насильства і проведення опитування постраждалої дитини за дружньою до неї методикою. І тут дуже важливим є таке, наприклад, як створення зелених кімнат. Це у нас проєкт Барнахус, який зараз у нас пілотується в Україні, тобто це комплексне надання послуг від психологічних, медичних до безпосередньо вже роботи з жертвою сексуального насильства і за дружньою до неї методикою, тобто, як я вже це зазначала, щоб дитина найменше постраждала від того, що її будуть допитувати, що будуть постійно необхідно буде якісь подробиці додаткові і так далі. І дуже важливо це правильне налаштування працівників, які будуть безпосередньо осіб, які будуть працювати з дітками. Це такий підхід, який би завдав найменше болю дитині в ситуації, в якій вона опинилася. Тобто це, наприклад, постійне акцентування на тому, що дитина знаходиться в безпеці, що все буде добре, що життя там не закінчилось, в залежності від віку дитини і так далі. Це дуже важливо, тому що бувають такі випадки, що більше кривди задається дитині саме під час ось цього процесу виявлення, документування цих кримінальних правопорушень. Тому це дуже важливо. І тут ситуація в тому, я ще раз повторюся, і я дуже впевнена в цьому, що якісне комплексне навчання за міжнародними стандартами всіх, хто дотичний до цієї категорії кримінальних правопорушень, це такий ключовий аспект. Тут дуже багато, знову ж таки, проблем, можна їх перераховувати дуже довго. Це від кадрового голоду, наприклад, в тих же правоохоронних органах. Тобто тут має бути конкретно особи, наприклад, в правоохоронних органах, на мою думку, які будуть займатися ось виключно ці особи будуть займатися виключно цими кримінальними правопорушеннями. Тобто це ті, які будуть максимально підготовлені, це ті, які ось, як, наприклад, в нас запроваджено було з прийняттям Кримінального процесуального кодексу 12-го року, таке поняття, як ювенальні слідчі, тобто ювенальний прокурор, це ті особи, які займалися виключно кримінальними правопорушеннями стосовно дітей, але на практиці у зв'язку з тим, що було, скажімо так, мало працівників порівняно з навантаженням, яке на них покладалося, то я скажу, я тоді працювала в поліції і міліції ще тоді, і весь слідчий підрозділ фактично наказом вносився до тих співробітників, які будуть ювенальними слідчими, наприклад. Тобто так, все-таки не має бути. Ці люди мають проходити відповідне навчання і тільки після того вони мають залучатися до роботи з дітьми. І дуже важливо також, щоб з дитиною працювали особи по можливості однієї статі з нею. І це не тільки до дітей, це і до жінок, або ж навіть чоловіків, які також можуть потерпіти від таких випадків насильства. Тобто це також дуже важливо і дійсно на сьогоднішній день ми починаємо, мені здається, все ж таки більш активно працювати в цьому напрямку, держава в тому числі. І я думаю, що, звичайно, це не дуже такий швидкий процес, тому що, і до речі, також і казали передні доповідачі про співпрацю з різними і громадськими організаціями міжнародними, і
державами взагалі на рівні державних органів. Це також дуже важливо. І все ж таки ми бачимо, що процес пішов. І я особисто вірю в те, що ми вийдемо на якісно новий рівень щодо як превенції, в тому числі таких кримінальних правопорушень, які є темою нашого сьогоднішнього обговорення, так і належним документуванням, розслідуванням і якісною роботою з жертвами цих кримінальних правопорушень. Дякую, пані Олено, за такі цікаві, важливі думки. Я тут хочу нагадати, що коли ми говоримо, і, зокрема, про сексуальне насильство, воно також не обмежується лише дітьми, воно включає таку більш широку сферу і більшу кількість людей, які можуть страждати від такого сексуального насильства, зокрема і жінки. Але на противагу того, що, наприклад, як зазначала пані Олена, коли ми говоримо про дитячу порнографію і такі ризики, які існують в інтернеті, то все ж таки ми бачимо реальні кроки держави у вигляді ратифікації Лансаротської конвенції, у вигляді встановлення кримінальної відповідальності у статті 301, яка може мати свої недоліки або переваги як на правозастосуванні, так і, власне, конструкції цієї норми. Однак ми бачимо, що певний рух відбувається. В той же час, коли ми говоримо про жінок, то станом на зараз ми маємо, як на мене, все-таки обмежені можливості в законодавстві належно реагувати на такі випадки сексуального насильства в інтернеті. Це раз. А по-друге, думаю, всім відома ситуація з нератифікацією Стамбульської конвенції і, очевидно, такий широкий пласт сексуального насильства, як щодо жінок, які перебувають в шлюбі, коли це набуває, наприклад, характеру домашнього насильства, так і, наприклад, насильство, котре може проявлятися до публічних осіб, до жінок політично активних, і може також мати характер сексуального насильства, так і до будь-якої жінки, котра може працювати або перебувати в мережі інтернет. В принципі, є великі ризики того, що вона може стати потерпілою від такого сексуального насильства в інтернеті. І тому було б цікаво, підсумовуючи і взагалі думку попередніх спікерів і спікерок, все ж таки надати слово пані Ірині Поліщак, котра, можливо, нам ширше окреслить можливості доказування в такій категорії справ, яка пов'язана з сексуальним насильством щодо як дітей, так і жінок, так і, тобто, всіх потенційних постраждалих від сексуального насильства в інтернеті, що нам може дати стан на сьогодні законодавство і чи реально захистити себе, і які докази ми повинні використовувати для цього тоді. Тому, пані Ірина, вам слово, будемо дуже раді вас чути. Ще раз доброго дня. Дякую, пані Катерино, за надану можливість. Дякую, шановні попередні доповідачі та доповідачки, за ваші думки з цього приводу. Насправді, для мене це теж дуже цікаво і дуже утилітарно. Так, що стосується, власне, сексуального насильства в мережі інтернет, це тема мало вивчена і дуже цікава. Чому мало вивчена? Тому що ми розуміємо, що інтернету як такого немає єдиного власника. І це створює суттєві проблеми, власне, з виявленням, з фіксацією і з вилученням цього негативного контенту. З другого боку, ми маємо іншу ситуацію, можливо, я трошки розверну, власне, вектор нашої розмови від дітей, так, як найменш захищених інтернетів, все-таки до жінок, так, і до інших осіб, які потерпають від насильства, в тому числі сексуального насильства в інтернеті. Чому я кажу інших осіб? Оскільки існують дослідження, правда, дослідження актуальні не зовсім для нашої країни, а знову ж таки Великобританії і Австралії, які є об'єктивно передовиками, ну, тобто це країни передові в світі, в частині боротьби з сексуальним насильством в інтернеті, в частині боротьби з розповсюдженням порнографії як такої, так і дитячої порнографії, зокрема. І, власне, що говорять ці дослідження? Що від сексуального насильства в інтернеті потерпають не тільки діти, не тільки жінки, від них потерпають, тобто від сексуального насильства в інтернеті потерпають як гомосексуальні жінки, так гомосексуальні чоловіки. Тобто
чоловіки традиційної гетеросексуальної орієнтації потерпають від сексуального насильства суттєво рідше. Так, тобто ми визначили вже вразливі категорії. Очевидно, найбільш вразливою з цих категорій є категорія дітей. На щастя, Україна все-таки наша держава і законодавець, зокрема, йде тим шляхом, щоб забезпечити максимальний захист найбільш вразливій категорії. І, власне, тому була ратифікована Ланцеротська конвенція, про яку ми вже неодноразово сьогодні згадували. Звісно, великим проривом є те, що була ратифікована в тому числі і конвенція про кіберзлочинність. І я думаю, що колега, який виступав попередньо, так, пан Денис, він може підтвердити це, які можливості ратифікація цієї конвенції дала його підрозділу, так, для, власне, кооперації для цієї синергійної роботи з аналогічними підрозділами з інших країн. Що стосується, власне, захисту прав жінок, в тому числі і в інтернеті, як я вже зазначала, немає в інтернеті єдиного власника. Немає єдиного власника інформації, яка розміщується. Немає єдиного правоволодільця. Це створює суттєві проблеми в правозахисті. Оскільки я не тільки теоретик, так, тобто я і практично працююча адвокатка, і в моїй професійній діяльності мали місце вже такі кейси, тобто коли до мене зверталися жінки, які знайомилися з чоловіками на сайтах знайомств. Так, ми маємо визнати, що зараз, скажімо, стосунки розвиваються, людські стосунки, я маю на увазі, вони розвиваються не так, як розвивалися ще 10 років тому, чи 15, чи тим більше 20 років тому. І зараз знайомитися в мережі інтернет, на сайтах знайомств, ну, тобто немає нічого такого зазорного, так, постидного. І враховуючи ритм життя дорослої працюючої жінки і дорослого працюючого чоловіка, це є навіть варіант норми. Однак, з чим можуть стикнутися дорослі, так, не діти, а дорослі, знайомлячись з кимось в інтернеті, так? В першу чергу це може відбуватися секстинг, так, тобто це коли надсилаються фото і відео або фото або відео власне сексуального характеру. От в мене була, це знову ж таки такий власний досвід практичний робочий, так, в мене була клієнтка, яка познайомилася з чоловіком в межах сайту, сайт можу назвати, це був Тіндер, виявилося, що вони проживають в одному місці, власне, передувало от особистому знайомству листування, тобто повідомленнями, так, і в один момент цей чоловік, ми всякому випадку, вона так думала, що це чоловік, попросив скинути її, знову ж таки, її оголені фотографії. Очевидно, жінка критично мисляча, вона відмовилася і сказала, що, ну, тобто, таке інтимне спілкування може бути, власне, після індивідуального знайомства, після особистого знайомства. На що він почав скидати їй, власне, свої оголені інтимні фотографії. Зрештою, дійшов до того, зараз є маса програм, просто і в тому числі FaceApp, який підставляє ваше обличчя до певного тіла, ну, називаємо це так. І от почав її закидувати, знову ж таки, такими фотографіями і відео сексуального змісту. Очевидно, що ці його дії, так, ці дії, от, власне, цього чоловіка, охоплюються статтею 153 Кримінального кодексу України, яка називається сексуальне насильство. І, власне, що вона передбачає? Тобто, що це є вчинення будь-яких насильницьких дій сексуального характеру, не пов'язаних з проникненням в тіло іншої особи, без добровільної згоди цієї особи. Власне, ще років 10 тому були розмови про те, що ця норма є мертвою. Так? Тобто навіть в тій редакції, в якій вона діяла станом там, на момент на 2004, 2005 і послідуючі роки. Зараз ми маємо вже актуальну редакцію, яка включила в тому числі як потерпілих осіб, так, і неповнолітніх осіб, значить, і є особливо кваліфіковані, і особливо кваліфіковані склади цієї статті. Але от в наукових колах буквально не так давно були, власне, з цього приводу дискусії, тобто, чи ця норма може мати місце, тобто, в нашому суспільстві такого немає. Та ні, в нашому суспільстві таке є. Просто наше суспільство доволі стигматизовано сприймає такі відносини, тобто коли такі відносини набувають розголосу.
курсу, оскільки ще донедавна було абсолютно звичним явищем і вважалося фліртом, флірт на роботі, флірт на робочому місці, власне, коли є відносини влади і підпорядкування, коли керівник фліртує з підлеглою, так, або коли керівниця фліртує з підлеглим. Очевидно, що в даному випадку ми маємо говорити про те, що якщо немає добровільної згоди з іншого боку, тобто іншої сторони, і тут без різниці стать особи, так, чи гендер особи, ми маємо говорити про те, що має місце сексуальне насильство. І, власне, коли ми розвертаємо вектор з дітей на жінок, тобто з неповнолітніх на повнолітніх, ми отримуємо ряд таких процесуальних проблем, власне, з фіксацією цього злочину. Чому? В першу чергу через процес доказування, який закріплений, власне, діючим кримінально-процесуальним кодексом, так? Який включає в себе збирання, перевірка, оцінка доказів з метою встановлення обставин, що мають значення для кримінального провадження. Відповідно, хто може бути суб'єктами, які ініціюють, власне, збирання доказів? Тобто це може бути як правоохоронний орган в особі, уповноваженої на це особи, так і, відповідно, сторона потерпіла, в тому числі з представником. Однак діючий кримінальний процесуальний кодекс нас суттєво обмежує. Чому? Тому що я як адвокатка, що можу зробити? Я можу звернутися з адвокатським запитом, так? Я можу звернутися з клопотанням до слідчого. Адвокатський запит, розуміємо, в часі відповідь на нього не більше 5 днів, якщо це не є об'ємна інформація. Клопотання до слідчого прокурора – це 3 дні, але розуміємо, що, знову ж таки, маємо дуже часто недотримання цих строків. І, зрештою, інформація може бути вже на той момент знищена і видалена. Самостійна фіксація інформації, вона годиться тільки для звернення. Так? Тобто в той момент, коли особа все-таки вирішує звертатися, якщо ми говоримо про розріз інтернету, це все-таки до кіберполіції. Тобто коли ці правовідносини мають місце, власне, в мережі. Так? Тобто чи розповсюдження фотографій, чи розповсюдження відео, чи інші загрозливі повідомлення, так? Тобто, чи інше таке загрозливе спілкування, яке відбувається між особами. І з практичної точки зору, ми мали вже неодноразово такі ситуації, так? Коли до мене зверталися жінки, які, власне, от знайомилися на сайтах знайомств, не тільки на сайтах знайомств, навіть в тому самому Фейсбуці. І коли наставала точка кипіння і все-таки потерпіла особа, вирішила більше не потерпати від такого насильства і вирішувала звертатися, ми стикалися з тим, що і переписки вже немає, так? А якщо є скріншоти, знову ж таки, це чи будуть визнані вони електронним доказом, з чим в нас теж є колосальна проблема, оскільки в нас є тільки згадки про електронні докази, так, от в статті 99 Кримінально-процесуального кодексу. І з електронними доказами є ще така історія, що треба пред'явити його паперовий варіант. І якщо б я була зі сторони захисту, так, то очевидно, я би визнавала цей доказ як недопустимий. Тобто зараз, до чого я веду? Зараз в межах правозахисту, власне, і роботи як адвокатки в межах кримінальних проваджень, які стосуються статті 153 Кримінального кодексу України, ми суттєво, адвокати, загалом, ми суттєво обмежені в способах збирання інформації, так? Оскільки закон для нас передбачає доволі тривалі строки на отримання відповідей, так? Збір інформації, збір доказів неможливий інакше, як, скажімо, за клопотанням до слідчого. Чи слідчий відреагує достатньо швидко, чи слідчий все-таки затягне цей момент, ми маємо оцей, зрештою, негативний результат. Дуже часто. Але з другого боку, так, не все так погано. Тобто, насправді, якщо говорити про цю ситуацію, в першу чергу, чому не все так погано? Не через те, що досконале чи не досконале законодавство. Ні, законодавство не досконале, над ним об'єктивно треба працювати. Але розуміючи про те, що все-таки є пріоритети розвитку держави, демократичного розвитку держави, на жаль, права людини, так, тобто в тому числі і на повагу до особистого приватного життя, вони зараз відсунуті все-таки трошки на інший план, оскільки зараз іде мова все-таки про економічний розвиток держави, і тому законодавець не настільки ефективно реагує на вимоги сучасності, так, як мав би це робити, тому що, ну, наше законодавство, воно не містить, наприклад, термінів, тобто офіційного тлумачення термінів, як, знову ж таке, онлайн-грумінг.
Ну, тобто, це є той термін, який ми запозичили, який ми використовуємо, але якщо б, наприклад, мені необхідно було пояснити цей термін в суді, я не можу послатися на український, наголошую, український нормативно-правовий акт, який, власне, передбачає, що це таке. І крім навіть онлайн-грумінгу, крім секстингу, є маса просто цілий пласт термінів, так, яких не існує в українському законодавстві. Очевидно, що зарегульовувати відносини і прописувати в правовідносинах буквально кожен термін, тобто кожне визначення, є теж неможливим. Але все-таки я достаю на тій позиції, що ключові визначення, які стосуються сексуального насильства, власне, в мережі, як повнолітніх, так і неповнолітніх осіб, вони все-таки мають знайти своє відображення відповідно нормативно-правових актах. В тому числі, що стосується закону про захист суспільної моралі, він теж об'єктивно, незважаючи на те, що до нього періодично вносяться зміни, так, але на даний момент він не відповідає вимогам часу. Це, власне, той закон, який нам дає визначення, що таке порнографія. Тобто, чи певний твір, чи певне зображення, чи певне відео, так, чи є воно порнографією, чи не є воно порнографією. Але об'єктивно, наскільки я пригадую, цей закон був прийнятий в кінці 90-х, так, зараз же 2021 рік. Тобто, вимогам часу він не відповідає, його треба суттєво міняти. Що стосується, власне, таких моментів, знову ж таки, повернуся до електронних доказів, на що би я хотіла звернути вашу увагу. Так, майже на будь-який електронний доказ в широкому розумінні нам необхідно буде паперовий доказ. Тобто, ми маємо відеозапис, нам необхідна стенограма. Ми маємо звукозапис, нам, знову ж таки, необхідна стенограма. Тому мені здається, що це є надмірний формалізм, який суттєво ускладнює досягнення мети, яку перед нами ставить, знову ж таки, як кримінальний кодекс, так і кримінально-процесуальний кодекс. І тому, на мій суб'єктивний погляд, як адвокатка, яка практикує, власне, і в цих справах в тому числі, ця колізія має бути вирішена. І також, шановні колеги, знову ж таки, я би хотіла звернути вашу увагу на інший момент. Оскільки в таких справах я теж маю досвід, і от я готова зараз поділитися власним професійним досвідом, який стосується притягнення до відповідальності за 301-ю. Тобто за 301-ю не зі значком 1, так? Тобто не коли мова про дитячу порнографію, а, власне, коли мова йде про виготовлення, розповсюдження порнографії загалом. І тут я би хотіла згадати все-таки конвенцію, так, яка говорить про те, що особа має право на особисте приватне життя, і воно має бути захищене. І, власне, втручання держави в особисті відносини, воно має бути об'єктивно обґрунтоване. Тобто, коли ми бачимо, тут у нас зараз фактично на шальках терезів є два види правовідносин. Коли особи страждають від насильства сексуального, в тому числі в інтернеті, і коли особи спілкуються між собою і вважають такий вид поведінки прийнятним. Тобто, обмін, знову ж таки, цими фотографіями, без мети отримання прибутку і так далі, і так далі. Тобто питання об'єктивно є дуже дискусійне. Якщо особа дозволяє собі і вважає це для неї нормальним і прийнятним, чи має вона право надіслати свою оголену фотографію комусь іншому? Тобто, якщо вона не вважає, він чи вона, так, що це є сексуальне насильство щодо неї, оскільки є наявна добровільна згода, так? Тобто, чи має право держава втручатися в такі правовідносини, документувати це і, зрештою, створювати фактично, фіксувати це в якості злочину і в подальшому притягувати до кримінальної відповідальності осіб. На мою суб'єктивну думку, немає. Тобто, коли має місце наявність добровільної згоди сторони, наголошую, неважливо, чи це чоловіка, чи це жінки, за винятком, очевидно, неповнолітніх осіб, так, оскільки психофізичні якості такої особи не дозволяють їй ще прийняти настільки зважене рішення стосовно свого життя і здоров'я. То в такому випадку все-таки регулювання держави має бути обмежене. Але тільки за умови, наголошую ще раз, що має місце добровільна згода, так, що особа не вважає себе потерпілою, що це не порушує жодних її прав, так, тобто, що це є її добровільний вияв. Хоча
З іншого боку, ще раз наголошу на те, що знову ж таки розмежувати, чи особа, яка потерпає від цього злочину, вона розуміє про те, що це злочин, який вчиняється щодо неї, чи розуміє вона про те, що в подальшому це зображення або відео можуть стати загальним, тобто доступними широкому загалу, очевидно, що ні. І в такому випадку ми маємо, знову ж таки, в зв'язку з недосконалістю регулювання законодавства, в тому числі в зв'язку з недосконалістю і не до кінця відповідністю вимогам часу законом про захист суспільної моралі, колізію навіть в тій частині, тобто чи має право держава втручатися в особисті правові відносини, власне, в таку приватну сферу, так як власне листування, розповсюдження цих фотографій третім особам і так далі. Хоча що стосується власне сексуального насильства щодо дітей, тут абсолютно я повністю погоджуюся з попередніми доповідачами, так, з колегою та колежанками про те, що дійсно, на щастя, все-таки зміни до кримінального кодексу були прийняті, так. На даний момент існує 301 стаття зі значком прим. Очевидно, що реалізація власне права захисту в межах цієї статті вона є ускладнена, і в тому числі в зв'язку з тим, що вилучення контенту, власне, вилучення дитячої порнографії, воно в більшості випадків відбувається виключно за рішенням суду, а це ми маємо розуміти, що в умовах, які зараз існують, тобто в тому числі і в умовах коронавірусної інфекції, так, ну, тобто це не настільки швидкі рішення. Це не настільки швидкі рішення. Звісно, може відбутися блокування, однак вилучення, тобто це контрольний момент, який має фактично відбутися. Що стосується, власне, того, що говорила пані Олена, в тій частині, що треба обмежити віктимізацію, в тому числі повторну віктимізацію осіб, які потерпали від сексуального насильства, в тому числі в мережі, то діючий кримінально-процесуальний кодекс допускає власне допит особи слідчим суддею в межах досудового слідства, який в подальшому буде використовуватися як джерело доказів. І знову ж таки, своєї практики хочу сказати, що на даний час, тобто ця норма вона діюча. Так, і такі допити практикуються, знову ж таки, з тою самою переслідується та сама мета, тобто уникнення повторної віктимізації. Хоча кримінально-процесуальний закон каже нам інше, тобто, щоб такий допит допускається з метою, щоб зберегти покази особи, якщо особа хворіє на тяжку хворобу і так далі. Але тим не менше, навіть виходячи за межі диспозиції цієї статті, такі допити відбуваються. В тому числі відбуваються допити неповнолітніх осіб, так, з метою уникнення їхньої повторної оптимізації. Тобто на даний момент я веду до того, що так, є недосконалість в законодавчому регулюванні, є проблема. Погоджуюсь з пані Оленою повністю, що обговорювати, тобто що проблем є досить багато, але ми десь на тому шляху, так, і власне це наше сьогоднішнє обговорення свідчить про те, що ми хочемо виявити ці проблеми і адекватно на них реагувати. Так, однак в той же самий час ми маємо дуже багато переваг, так, точніше навіть не переваг, а вже багато здобутків і досягнень в частині законодавчого реагування, в частині міжнародної співпраці з метою виявлення, так, і припинення сексуального насильства як щодо дорослих осіб, так, щодо і неповнолітніх осіб, як щодо чоловіків, так і щодо жінок. Тому можу сказати, звісно, що над цією темою необхідно працювати, законодавство необхідно вдосконалювати, необхідно навчати відповідних осіб, які працюють з дітьми, так, як з жертвами, тобто як з потерпілими від сексуального насильства, в тому числі, от, власне, того насильства, яке передбачено статтею 53, тобто без фактично проникнення в тіло. І так само необхідно навчати дітей, які працюють з дорослими, тому що об'єктивно, так, навіть незважаючи на те, що психоемоційний стан дорослої особи, він свідчить про стійкість і так далі, і так далі. Тобто це такі загальні явища, про які ми можемо говорити, але в той же самий час ми маємо не забувати про те, що особа вже потерпіла від злочину. Тобто вона, мало того, що потерпіла, вона є жертвою. І необхідно допомогти вийти з цього стану. І тільки шляхом навчання осіб, які будуть працювати, так, з такими особами ми можемо допомогти
фактично вийти цим особам з цього стану. Я думаю, що, хоча можу говорити на цю тему довго, але з метою економії нашого процесуального часу, я думаю, що ми перейдемо до питань пані Катерини, якщо такі є. Дякую, пані Ірино, дякую за, власне, таке, такий широкий підхід до аналізу і за те, що ви врахували як коментарі і виступи інших учасників, доповнили їх значно. Мені особисто ваш виступ навів таку ситуацію нещодавно, можливо, трішки помилюсь по фактах, але, як відомо, в Вайбері у Львові була така реальний кейс і реальна ситуація, коли колишній співмешканець в групу Viber надіслав фотографію, групу Viber, де, власне, були співмешканці усього будинку, це так звана група ОСББ, він надіслав, власне, інтимні фотографії або там інші особисті фотографії своєї колишньої співмешканки. І, як відомо, ця жінка змогла в судовому порядку захистити своє право, довівши таким чином, що її права були порушені, адже ця особа без її дозволу поширила інформацію, яка стосувалася її ж, знову ж таки, певних таких сексуальних прав і порушила її право на сексуальну недоторканність. З цього приводу у мене до вас таке запитання, які ви рекомендації можете надати щодо збору доказової бази в таких правопорушеннях, які, здавалось би, на перший погляд мають такий характер не дуже серйозний, але насправді потрібно розуміти, ну, глобальну тенденцію, тобто це реальне зазіхання на права не конкретної особи, а й на права всіх жінок, коли це відбувається систематично. І навіть сьогодні теж попередні спікери зазначали про те, що цілий рух є проти таких тенденцій. Тому які ваші рекомендації щодо збору доказів в таких категоріях правопорушень? Дуже дякую, пані Катерино, за питання. Очевидно, до реєстрації кримінального провадження збір доказів лежить на стороні фактично потерпілій. Так, в такому випадку необхідно все документувати. В який спосіб ми можемо документувати? Так, вже неодноразово згадані мною скріншоти. Це запис відео, запис екрану, так, тобто коли особа дзвонить, запис розмов і так далі. Але якщо ми говоримо про царину кримінального провадження, ці докази можуть бути визнані, і швидше за все, що будуть визнані, недопустимими. Отже, ці докази можуть використані бути особою в царині цивільного провадження, так, з метою відшкодування шкоди. Тому що такі дії, вони теж призводять до шкоди потерпілій особі. Я перепрошую, чи мене чути і видно, бо... добре, дякую. Зник екран, перепрошую. Отже, тобто в такі дії, зараз повторюсь, так, тобто фіксація, відеозаписи, скріншоти і це все решта, тобто те, що ми можемо зробити, воно пригодиться, тобто ці докази можуть бути визнані доказами в межах цивільного судочинства, так, в межах цивільного процесу. В межах кримінального процесу це ці всі, скажімо, об'єктивно існуючі обставини, які будуть зафіксовані безпосередньо потерпілою стороною, вони не будуть визнані доказами, тобто або будуть визнані в подальшому доказами недопустимими. Тому в такому випадку я рекомендую звертатися все-таки одразу до правоохоронних органів, продовжувати фіксацію самостійну, так, але звертатися до правоохоронних органів, реєструвати, ну, це завдання і повноваження правоохоронних органів, реєструвати кримінальне провадження, так, і відповідно збір доказів здійснювати в межах кримінального провадження. Як я попередньо зазначала, такий збір доказів здійснює повноважена особа, тобто це слідчий або прокурор, і з другого боку може здійснювати сторона потерпіла, в який спосіб звернення або з адвокатськими запитами, так, але тут у нас є проблема, нам необхідно встановити правоволодільця навіть того самого сайту, якщо це є розміщено десь на сайті, так, з метою отримання цієї інформації, тобто чи дійсно це розміщено, ким це розміщено, доменне ім'я, IP-адреса і так далі, тобто в царині, власне, в площині, точніше, інтернету, ми зіштовхуємося з такими практичними проблемами. Кажу, як визначення юридичної чи фізичної особи, до кого нам звертатися.
Ось, хоча, зрештою, в цьому випадку ефективно, мушу зазначити, що надзвичайно ефективно працює кіберполіція, так, яка, власне, однією з функцій якої є збирання і отримання такої доказової інформації, так, доказів, і перевірка джерел доказів, з яких вони надходять. Тобто, тут ми розмежуємо, якщо ми говоримо про те, що особа в подальшому хоче отримати відшкодування, тобто за шкоду, спричинену їй певними діями винної сторони, це все-таки цивільне провадження, і ми фіксуємо докази самостійно. Якщо це, тобто, якщо дії і діяння охоплюються, наприклад, тою таки статтею 153 Кримінального кодексу України, то це царина кримінального права, і в такому випадку необхідно звертатися до правоохоронних органів, реєструвати заяву, так, а відповідно в подальшому буде здійснена реєстрація кримінального провадження, і безпосередні дії, які будуть залежати від, тобто, які мають чинити працівники правоохоронного органу, ними будуть вчинені. Дякую, пані Ірино. Дякую. І я хочу дякувати те, що також ви зазначили кіберполіцію, бо в нас в чаті є запитання, яке, напевно, буде адресоване пану Денису. Чи, пане Денис, ви з нами на зв'язку? Да, я на місці. Так, вас тут в чаті є до вас запитання. Я нагадаю його. Це запитання від пані Надії Крищук, яке стосується того, що який алгоритм дій батьків неповнолітніх дітей, які виявили. Я віджу питання. Я зараз. Добре. Дивіться, Надія, до нас такі надходять питання та звернення відносно громадян України. Наразі, що я можу вам так підсказати? Перш за все, якщо є прямі ознаки секстингу, то треба відразу написати до нашого департаменту кіберполіції звернення, в якому надати нам більш уточнюючі дані, тобто це зроблені скріншоти з мобільного телефону дитини, якщо є така, безпосередньо треба надати пристрій, якщо є така необхідність та спроба для його огляду, щоб наші працівники могли зафіксувати такі дані, встановити в подальшому за допомогою методів осінту особу, яка вчиняє такі дії. Якщо вже безпосередня дитина отримала якісь психічні зі сторони особи кривдника застосування, то є психологи, які нададуть таку допомогу дитині. І якщо є певна загроза, якщо є певна така на дитину тиск, то відкривається кримінальне провадження, буде документуватись така особа, яка вчиняє такий тиск. Ну, якщо ця особа знаходиться за територією України, то наразі передається інформація до компетентних органів, тобто це більше вже буде відповідальність того органу, куди буде передаватися. Але і нам інформація передається за допомогою Департаменту міжнародного правового співробітництва та визначеним законодавством країни. Дякую. Пані Надія, якщо у вас будуть ще додаткові запитання до пана Дениса, то зможете ставити їх в чаті. А я хочу поставити таке загальне питання для усіх, до пані Ірини, пані Олени, пана Дениса. Пані Гульсана, на жаль, змушена була відлучитися, але пропоную обговорити в такому складі, в якому ми є зараз. Це те, наскільки законодавство стане на сьогодні достатньо захищає постраждалих від сексуального насильства в інтернеті і наскільки реальні механізми притягнення до відповідальності осіб, які вчиняють сексуальне насильство щодо дорослих людей, коли ми говоримо. Це, зокрема, і жінок. Колеги, якщо ви не заперечуєте, я спробую відповісти на це питання. Отже, почнемо, мабуть, з того, що
Так, законодавство це питання регулює. Однак тривала бюрократична процедура розгляду, вона знівельовує будь-яке бажання потерпілої сторони захистити свої права. Тобто, я веду до того, що в нас все-таки судова гілка влади, є розмежування на суди загальної юрисдикції, господарські, адміністративні. Однак, в нас немає відмежування, відповідно, в межах загальної юрисдикції розгляду, тобто судів, які розглядають виключно там умовно шлюбно-сімейні, статеві і так далі справи. Тобто тут я говорю про справи, тут я говорю про злочин. І маємо розуміти про те, що якщо в суді навантаження 6 тисяч справ в рік, так, або і більше, якщо ми говоримо про великі міста, то в цьому випадку не буде належно приділена в більшості випадків, точніше, не буде приділена належна увага таким категоріям спорів. Чому? В першу чергу це пов'язано з тим, що в нашому суспільстві такі, скажімо, правовідносини, навіть наявність закріпленої статті в Кримінально-процесуальному кодексі не означало, що ці правовідносини, тобто, що такі дії засуджуються суспільством. Звісно, що вони не вважаються малозначними відповідно до законодавства, але вважаються малозначними дуже часто в суспільстві. Чому? Оскільки фактична шкода заподіяна виключно моральна. Тобто, не було фізичного насильства, було тільки психічне насильство, так, в цьому випадку. І тому, так, механізм є, але тривалість, кажу, вона знівельовує наявність цього механізму, оскільки кілька моментів, які впливають на жертву. Жертва втрачає бажання. Ну, тобто особа потерпіла, навіть не жертва, ми не будемо все-таки так називати потерпілим, потерпілих. Особа втрачає бажання відновити своє порушене право. Особа втрачає інтерес. Особа не хоче повторно занурюватися в ті самі моменти, які з нею відбувалися. Тобто це важко психологічно. Тривалість судового розгляду, вона, власне, не сприяє тому, щоб це відбулося швидко. Чому не сприяє? Ну, теж ми розуміємо, знову ж таки, як практики, про те, що навантаження є настільки велике, що об'єктивно суди не можуть швидко реагувати на такі виклики, так? І тому ці справи слухаються роками. В цьому є, власне, один з найбільших недоліків, так, через те, що це загальна юрисдикція, немає виокремленого суду, який би розглядав виключно ці справи. Хоча процедурні можливості, знову ж таки, кодексом передбачені, і при правильній розстановці інтересів, тобто при правильній розстановці пріоритетів, вони є. Але своїх клієнток я готую до того, що це й дощ надовго. Тобто, що це не станеться за місяць, це не станеться за півроку, і дуже часто це не станеться навіть за рік. Тому що існують такі прецеденти, коли судові засідання нам призначають там раз на 3 місяці, раз на 4 місяці, так? Ну, от в межах іншої справи, не пов'язаної з статтею 153, але теж кримінальної справи, мені судове засідання з понеділка призначили на березень. Тобто з листопада на березень 2022. Ну, очевидно, я розумію, що це пов'язано не з умисним затягуванням процесу і порушенням строків, а з фактично навантаженням справ, які є. І тому, і з, знову ж таки, з кадровим голодом, який існує в судах, які вакансії є не заповнені. Тому, на мою суб'єктивну думку, власне, ця недосконалість, тобто це затягування процесу, воно призводить до того, що особа, інтереси якої і права якої порушені, вона не хоче продовжувати цю боротьбу. Дякую, пані Ірино, пані Олено, пане Денис. Будуть у вас коментарі? Так, дякуємо вам, пані Катерино, за запитання. Дякую, пані Ірина, за таку змістовну відповідь. Я хочу доповнити ще відповідь на це питання. Також це з моєї суб'єктивної точки зору. Я вважаю, що дійсно механізми у нас існують, вони прописані. Механізми щодо захисту дітей ми вже розібрали детально, вони більш якісні на сьогоднішній день, більш змістовні, тому що все ж таки діти в усьому світі в пріоритеті, незважаючи ні на що. Щодо жінок, це, звичайно, знову ж таки наш такий камінь зіткнення, це все ж таки Стамбульська конвенція.
Я вважаю, я детально вивчала цей рамковий документ, вважаю, що він має бути ратифікований, і це дасть додаткові механізми захисту, ратифікований, і щоб ці норми цього міжнародного нормативно-правового акту були імплементовані у національне законодавство. Це дасть нам більш реальні механізми захисту. Але на сьогоднішній день, як зазначила пані Ірина, вони є. Просто проблемою є саме дійсно процедура. Процедура, ті, хто працювали, є практиками в органах внутрішніх справ, в судах, адвокати, юристи, правозахисники і так далі. Тобто це ті люди, які розуміють весь спектр проблем, який є. Всі ці процедурні моменти, вони сприяють дійсно тому, що це надовго затягується, і ми також і з тим, що це затягується надовго, ми все ж таки втрачаємо час і втрачаємо докази, можна так сказати, в якому плані. Якщо це є покази свідків, так, дійсно, в порядку статті 225 Кримінально-процесуального кодексу України є випадки, коли вони допитуються на досудовому розслідуванні. Але якщо ми знаємо, що свідки цього мають бути допитані в суді, і не завжди можуть люди згадати про те, що відбулося вчора, а тим паче через рік, через і так далі. Ну, тобто це також іде стирання з пам'яті всіх, окрім людини, яка постраждала від цього. Тобто вона, скільки буде тривати це розгляд цієї справи, ми ж розуміємо, що це суд, спочатку йде досудове розслідування, далі це суд першої інстанції, далі апеляція, далі касація, якщо це кримінальне провадження, то це може тривати досить довго. І це також є, я все ж таки також заглиблююся в психологічну сторону цієї ситуації всієї. Це дуже складно і тяжко, але ми маємо розуміти, що все ж таки всі реформи, які в нас приходять, правоохоронних органів, судів, вони все ж таки мають завершитися тим, що буде достатньо фахівців для того, щоб працювати і головне якісно працювати. Тому що дійсно, коли в слідчого 250 кримінальних проваджень у сейфі знаходиться, то ну якось складно працювати. І в судах, пані Ірина зазначила, також таке навантаження. І тому механізми захисту, скажімо так, вони є. Звичайно, їх треба вдосконалювати. Але, на мою думку, законодавство, воно має працювати. І воно запрацює лише тоді, коли ми зможемо в цих сферах, які ми перерахували, все ж таки дійти того результату, ось цих реформ, наприклад, правоохоронних органів суду, які закладалися на початку. Лише тоді, коли у нас буде якісно проводитися, починаючи з найпершого етапу виявлення цього злочину, ідентифікації потерпілої сторони і проведено досудове розслідування, і до моменту, коли буде винесено остаточне рішення суду, і коли воно буде виконане, наприклад, або звернене до виконання. Тільки тоді можна говорити про те, що в нас є механізми захисту, які працюють. Якщо в нас просто є механізми захисту, які прописані 1, 2, 3 на папері, але вони не діють, вони мертві норми, ну, на жаль, тоді нічого не вийде. Але я ще раз наголошую, що ми на правильному шляху, наша країна, і я думаю, буде велике свято для багатьох, коли все ж таки ратифікують Стамбульську конвенцію, і коли норми ці будуть впроваджуватися в подальшому. Тому що насправді це проблема ось сексуального насильства в мережі інтернет, це проблема не лише там України чи іншої якоїсь держави, це глобальна проблема всього світу. Тому що інформатизація, диджиталізація і так далі, вона крокує зараз шалено. І навіть ми можемо бачити в Україні. І тому, на мою думку, лише разом, об'єднавшись на рівні держав, можна досягти найкращого результату. Дякую. Дякую, пані Олено. І в мене ще до пана Дениса. Чи будуть у вас доповнення щодо законодавства, власне, і його необхідності покращення? Чи ви вважаєте, що наше законодавство стане на сьогодні є таким, що може допомогти реально захистити постраждалих від сексуального насильства? Пане Денис? Мабуть, в пана Дениса проблеми з з'єднанням. В всякому разі дякую за
власне, і пані Ірино, і пані Олена за висловлену вами позицію. І я хочу подякувати за таку активну участь протягом цих двох годин в роботі цієї панелі, яка стосувалася сексуального насильства в мережі інтернет, особливості ідентифікації та доказування. І нагадати, що з нами сьогодні була Гульсана Мамедієва, котра є генеральною директоркою Директорату європейської інтеграції Міністерства цифрової трансформації України, Денис Клін, котра є старшим інспектором першого відділу першого управління Департаменту кіберполіції Національної поліції України, пані Ірина Поліщак, котра є адвокаткою та правозахисницею, засновницею та керуючою адвокатського бюро Ірини Поліщак, та пані Олена Іпатенко, яка є заступницею директора регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги в Херсонській області. Зараз ми закінчуємо роботу цієї панелі. Ще раз вам дякую, колеги. І за буквально за хвилину у нас запрошуємо інших спікерок до участі у роботі сьогоднішнього дня. Дякую. Дякую вам. Доброго дня. Зараз одну хвилинку ми розпочнемо деякі технічні моменти. Ось. Так, ми готові продовжувати. Учасниці та учасники, рада вам представити, власне, спікерок, котрі будуть брати участь в продовженні нашої роботи, це пані Світлана Романцова і пані Оксана Горпенюк, котрі, власне, представлять результати своїх напрацювань в сфері сексуального насильства в цілому, особливостей доказування ідентифікації таких кримінальних правопорушень. І зараз я передам, з вашого дозволу, слово пані Світлані Романцовій, котра є кандидаткою юридичних наук, доценткою кафедри кримінально-правових дисциплін Інституту права Львівського державного університету внутрішніх справ, котра нам розповість детальніше про поліцейське сексуальне насильство щодо жінок, суспільний дискурс. Будь ласка, пані Світлана. Вітаю колежанок та колег. Дякую, пані Катерино, за запрошення. Маю сьогодні сміливість розпочати свою розмову з проблеми, навколо якої об'єднується надзвичайно велика кількість феміністичних ініціатив. Це безпека жінок у публічному просторі, а саме поліцейське сексуальне насильство щодо жінок. На початку цього року у Великобританії дуже голосно прозвучав кейс Сари Еверер. 9 березня за підозрою у викраденні, зґвалтуванні та вбивстві дівчини було затримано офіцера поліції, який працював в елітному управлінні, що займається охороною членів парламенту та дипломатів, тому мав право носити зброю, адже поліцейські Британії не носять зброю. А після його свідчень 10 березня вже було у лісі поблизу міста Ешфорд було знайдено тіло невідомої жінки. Згодом поліція підтвердила, що це є тіло Сари Еверер, яку востаннє бачили і чули 3 березня 2021 року, коли вона поверталася о 21:30 додому. Смерть Сари схвилювала всю Велику Британію і викликала надзвичайно велику кількість пікетів солідарності, акцій протесту і шквал негативних емоцій у соціальних мережах. Тисячі жінок під хештегами «Поверни вулицю» та «Сара Еверер» ділилися своїми страхами та переживаннями. А вислови політиків про безпеку залишатися увечері жінкам вдома тільки погіршили ситуацію. І, власне, блогерка Люсі Маунтін в Інстаграм, коли вона виставила повідомлення, як пост повідомлення своєї матері «Напиши мені, коли повернешся додому», воно це повідомлення перепостили більше декількох мільйонів блогерів та, власне, користувачів Інстаграму. І, власне, це повідомлення
посилило розуміння необхідності безпеки жінок у Великій Британії. Звичайно, що судове рішення у цій резонансній справі було дуже справедливим. Колишній офіцер поліції буде відбувати покарання у виді довічного позбавлення волі без права на помилування через виключну тяжкість цього злочину та зловживання владою поліцейською. Однак не все так просто. Акції протестів, викликані справою Сари, змінили правове поле Великобританії у напрямку збільшення повноважень поліції щодо врегулювання публічних акцій. І переданий на розгляд парламенту законопроект дає змогу тепер поліцейським обмежувати, ув'язнювати учасників та учасниць публічних протестів, зупиняти їх, не маючи на це достатніх підстав. Тема дискурсу сьогодні досить непроста і на ній не завжди акцентують увагу. Однак Україна теж не позбавлена випадків поліцейського сексуального насильства жінок. Нам всім відомий кейс зґвалтування у Кагарлику. Справа про те, як жінка-свідок у справі зазнала катувань та зґвалтування у місці безпеки для кожного з нас у відділі поліції. Від поліцейських, які присягали захищати права та законні інтереси кожного з нас. І тепер у кожного, хто знайомий з цією справою, виникає питання, чи справді відділок поліції – це місце безпеки, чи все ж таки небезпеки. Варто зауважити, що те насильство, яке вчинили щодо цієї жінки, не припинилося навіть з арештом її кривдників. Воно продовжується у вигляді психологічного тиску, такого як осуд сусідів, односельців, засобів масової інформації, хейту в соцмережах, тиску поліції, прокуратури, суддів. Вже майже 2 роки. Щодо її стану були проведені психологічні експертизи, результати яких наразі адвокатка не оприлюднює. І на питання, скільки ж продовжуватиметься насильство щодо цієї жінки, відповідь одна – напевно, все життя. Здавалося, що після такого випадку поліцейське сексуальне насильство щодо жінок в Україні – випадок, який ніколи не станеться. Але в ніч з 11 на 12 жовтня цього року на Полтавщині 2 поліцейських, один з них дільничний, офіцер поліції, а інший колишній працівник карного розшуку, вдерлися в будинок вагітної жінки та зґвалтували її. Водночас постраждала Сніжана не хотіла звертатися у поліцію, однак коли її доставили в лікарню з жахливою кровотечею та ознаками зґвалтування, лікарі викликали поліцію. Однак Сніжана не хотіла ні публікації в пресі, ні розголосу. Однак, коли екс-депутат Ігор Мосийчук, будучи її односельчаном, зробив гучну заяву у Твіттері про цю справу, ДБР відкрило провадження і знову засоби масової інформації, так само, як і у попередньому випадку, шукають скелети у шафі постраждалої Сніжани. Чи справді вона була вагітна? Шукають характеристики у Сніжани від односельців, які, на жаль, поділилися на 2 табори. З'ясовують, чи вживала в той вечір Сніжана алкоголь, чи була у стосунках з кривдниками. Ніхто не записує постраждалу особу, чи готова вона до цього розголосу, чи є у неї сили боротися. І тут можна зробити висновок, що це буде справа слово однієї жінки проти слова 2 поліцейських. Аналогічний кейс стався у 2019 році у Німеччині. Його так і назвали
чи є слово важливіше двох поліцейських чи однієї жінки? Двоє поліцейських у Тюрингені були обвинувачені у зґвалтуванні жінки під час виконання службових обов'язків. Жінка-полька приїхала до Німеччини, до свого чоловіка, і поліцейські, коли вона виходила з кафе увечері, попросили її пред'явити документи. При собі вона мала тільки права, і вони попросили її пред'явити все ж таки паспорт. Вона сказала, що він знаходиться у місці її проживання. Вони супроводили її до місця проживання і у її квартирі по черзі її зґвалтували. І один з них зробив відеозапис на телефон. Водночас дали знати жінці, що це має залишатися у таємниці. Після цього поліцейські пішли на вечірку з нагоди завершення їхньої зміни. Один з них демонстрував відео зґвалтування своїм колегам та виставив у соцмережі пост з словами «Дякую за останню зміну, яка була незабутньою». Цей телефон після звернення жінки до поліції він викинув у ріку, водночас знищивши докази. Жінка, маючи докази у суді, важливі докази. По-перше, у неї був відеозапис зґвалтування, тому що її квартира знаходилася під відеоохороною, відповідно, здійснювався запис того, що відбувалося в квартирі. Розірвану і скривавлену білизну, скрін поста поліцейського зі святкування останньої зміни. Водночас це теж не було враховано, тому що, як я сказала, кейс називається «Слово двох поліцейських проти слова однієї жінки». Суд призначив покарання поліцейським всього-навсього позбавлення волі 2 роки і 3 місяці без права застави. Як ми бачимо, у вироку прослідковується вага слів поліцейських і неважливість слів зґвалтованої емігрантки Агнешки. Ця тенденція поліцейського сексуального насильства жінок прослідковується у Франції. 10 листопада цього року у Версалі був затриманий поліцейський після звинувачення його у зґвалтуванні жінкою 20 років. Вона подала заяву у поліцейський відділок після того, як увечері вона, прийшовши до бару, познайомилася з поліцейським, вони фліртували, і після цього флірту вони опинилися у поліцейському автомобілі, який використовує поліція для схованок під час розслідування певних справ. Заявниця стверджує, що після відмови від сексу вона зазнала проникнення без згоди. А вийшовши з машини, одразу пішла до відділку поліції, щоб подати заяву. Однак затриманий поліцейський підтвердив, що він фліртував з молодою жінкою, але заперечив зґвалтування. І його випустили на свободу без пред'явлення йому жодних звинувачень. На завершення хотілося б акцентувати увагу на тому, що публічний простір має бути безпечний для усіх. Важливо, щоб місця безпеки були безпечними. Прес-секретарі поліції все ж таки повинні подавати гендерно чутливу інформацію у таких справах про насильство. А ЗМІ, у свою чергу, не повинні смакувати подробиць зґвалтувань та насильства щодо жінок, дітей, чоловіків та людей з інвалідністю. Постраждалі, які наважилися звернутися до поліції, мали б відчувати підтримку, а не психологічний тиск впродовж всього розслідування, судового розгляду, а можливо протягом усього життя. Свідчення
кривдника поліцейського не повинні бути важливішими за свідчення постраждалої жінки. Нам потрібна зміна ставлення до випадків сексуального насильства. І в рамках 16 днів насильства прошу кожного з вас, хто не байдужий до цієї проблеми, зробити пост у соціальній мережі про будь-який випадок сексуального насильства поліцейськими з хештегом «Відчуй мій біль, прийми мої слова як докази». Дякую, пані Світлано, за те, що ви підняли таку актуальну не лише для нашої держави, а й для інших держав, як ми почули сьогодні, тему. Це, власне, зловживання з боку, зловживання, які проявляються в вигляді порушення прав конкретних осіб з боку представників органів публічної влади, які б мали стояти на захисті таких осіб. І насправді ці тенденції, які існують, або ці випадки, вони вражають, змушують задуматись, в першу чергу задуматись над тим, наскільки важливо адекватно і швидко реагувати на такі випадки, розголошувати їх. Тому ваш заклик і ініціатива поширити цю інформацію дуже важливо. І сподіваюся, наші учасники і учасниці зможуть це зробити. В всякому разі, я думаю, вони можуть звернутися до вас в Фейсбуці, напевно, якщо їм потрібно дізнатися більше інформації про цей так званий челендж, який ми можемо зробити. Але дякую за те, що ви акцентували увагу на таких суспільно-негативних явищах, і це вкотре підкреслює необхідність запровадження реальних механізмів притягнення до відповідальності будь-яких осіб, в тому числі представників державної влади, за такі випадки домашнього насильства. І тому разом з тим важливо враховувати європейські стандарти, які вироблені в тому числі Європейським судом з прав людини при реагуванні на такі випадки і, власне, підходу законодавця для реагування на випадки сексуального насильства. І тому я пропоную передати слово пані Оксані Горпенюк, котра є кандидаткою юридичних наук, доценткою кафедри кримінально-правової дисципліни Інституту права Львівського державного університету внутрішніх справ, котра зможе нам детальніше розповісти про те, які ж підходи застосовує Європейський суд з прав людини в таких категоріях справ. Тому, пані Оксано, вам слово. Мікрофон, будь ласка, вмикніть, будь ласка. Перепрошую, дуже рада долучитися до вашого вебінару. Надзвичайно мені приємно. Цікаві були доповіді слухати, і я для себе дуже багато чого почерпнула. Дійсно, сьогодні надзвичайно цікава панель, і, звичайно, хотілося б також розповісти про стандарти якраз Європейського суду з прав людини щодо розгляду от якраз цих от категорій справ, які пов'язані із сексуальним насильством, і, зокрема, які пов'язані із сексуальним насильством щодо дітей. Зокрема, в першу чергу треба, напевне, звернути увагу на те, що в Україні вже тривалий час діють положення на виконання конвенції про запобігання насильству стосовно жінок і домашньому насильству та боротьбу із цими явищами, тобто Стамбульської конвенції. Дійсно, тривалий час уже застосовуються ці положення, є, звичайно, окремі проблеми, але тим не менш із імплементацією, скажімо так, попри те, що конвенція ще не ратифікована, але з імплементацією певних положень цього міжнародного документу, треба сказати, що заходи щодо запобігання в цілому насильству, домашньому насильству, зокрема сексуальному насильству, вони значно збагатилися і в значній частині ефективні. Активно застосовується. Водночас, порівняно недавно, як сьогодні дуже багато про це говорилося, в лютому 2021 року, так, ми маємо вже нові зміни, які стосуються імплементації положень Конвенції Ради Європи про захист дітей від сексуальної експлуатації та сексуального насильства, тобто Ланцаротської конвенції. І з прийняттям цієї конвенції, з ратифікацією цієї конвенції, значно, звичайно, змінилося положення кримінального законодавства. Пані Ірина і пані Олена сьогодні згадували слушно про це. Зокрема, криміналізовано
таку злочинну поведінку, як сам лише доступ до дитячої порнографії з використанням інформаційно-телекомунікаційних систем, навіть безвідносно зберігання, використання цієї, відповідно, дитячої порнографії, просто сам лише доступ криміналізований. Так само криміналізована така поведінка, як відповідно, пропозиція неповнолітнім щодо вчинення щодо них і будь-яких дій сексуального характеру, пропозиція зустрічі, так, з використанням в тому числі інформаційно-телекомунікаційних технологій. Тобто це все така новизна, яка привнесена в наше кримінальне законодавство, якої до цього часу не було. І ці положення фактично з лютого цього року застосовуються, особливо активно дуже застосовується положення про кримінальну відповідальність за доступ до дитячої порнографії. Є дуже багато така судова практика, про це сьогодні вже розповідалося, але разом з тим нам потрібно ще і у цих справах звертати увагу на практику Європейського суду з прав людини. Адже ж ми вже дуже багато часу знаємо, що практика Європейського суду з прав людини для нас є обов'язковою для врахування в національному законодавстві, оскільки це для нас є джерело права і не тільки у рішеннях, винесених щодо України, так, відповідно до закону України про виконання рішень та застосування практики Європейського суду з прав людини. Отже, стандарти Європейського суду з прав людини у цих категоріях справ також вельми є актуальними, тому що саме врахувавши ці стандарти, ми можемо у вітчизнаному законодавстві будувати своє нормотворення з урахуванням цих стандартів і ефективно застосовувати положення відповідно законодавство, яке покликане запобігати оце якраз сексуальному насильству і, зокрема, сексуальному насильству щодо дітей. Отже, я зробила таку підбірку, систематизувала, які основні такі стандарти Європейського суду з прав людини щодо розгляду справ, які пов'язані з сексуальним насильством, які можуть бути актуальними при розгляді справ, цієї категорії справ у вітчизняному законодавстві і правозастосуванні. Так? Зокрема, Європейський суд з прав людини розглядає якраз оці от справи, які пов'язані з сексуальним насильством, за статтями 3 і за статтею 8 Конвенції про захист прав людини та основоположних свобод, які стосуються заборони катувань та жорстокого поводження і права на повагу до приватного життя. І, відповідно, вони стосуються якраз захисту фізичної та психологічної недоторканності особи. Зокрема, якщо говорити про перший такий стандарт, якому відводиться така значна роль у практиці Європейського суду з прав людини, це є обов'язок держав підтримувати та застосовувати на практиці адекватне законодавство, що надає захист проти насильницьких дій з боку приватних осіб. Розглядаючи справи, Європейський суд з прав людини, звичайно, в контексті дотримання державою стороною конвенції про захист прав людини та основоположних свобод дивиться про дотримання нею позитивного зобов'язання щодо того, чи є дійсно в національному законодавстві таке ефективне законодавство, яке покликане запобігати тому чи іншому виду насильства, зокрема, говоримо зараз про сексуальне насильство. І що дуже особливо треба акцентувати, Європейський суд з прав людини враховує наявність такого законодавства, коли воно не просто існує, але ще ефективно застосовується. І коли є також дієві заходи цивільно-правового характеру. Тобто це може бути не лише заходи кримінально-правового характеру, не лише норми кримінальної відповідальності, це може бути і ефективна якраз така система законодавства цивільно-правового характеру, коли особа і вона застосовується дієво. Може добитися, звичайно, відшкодування в цивільно-правовому порядку, коли їй заподіяно певну шкоду. І водночас треба сказати, що у справах, які пов'язані із сексуальним насильством, саме з сексуальним насильством щодо дітей, то тут Європейський суд з прав людини, ми бачимо з рішень цього суду, він дещо
більш категоричніший, і якраз у цих категоріях справ він звертає увагу на те, що повинне бути саме кримінальне законодавство, при цьому посилається на міжнародні документи. Це Ланцаротська конвенція, зокрема глава 6, матеріальне кримінальне право. Якщо держава, сторона Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод водночас є зобов'язаною, в неї є ратифікована конвенція Ланцаротська, вона повинна в своє законодавство також імплементувати норми цієї Ланцаротської конвенції. Так? Щодо якраз відповідальності за сексуальне насильство щодо дітей. Зокрема, можна навести приклад того, як Європейський суд з прав людини може якраз встановити порушення цього зобов'язання державою. Уже відома справа, вона під час вебінару цього згадувалася вчора, якщо я не помиляюся, це є справа Содерман проти Швеції. В цій справі заявниця скаржилася до Європейського суду з прав людини через те, що вона не могла добитися жодного відшкодування чи якоїсь відповідальності за порушення своєї фізичної та особистої недоторканності. Внаслідок того, що у віці 14 років за нею таємно стежив відчим, встановивши відеокамеру у їхній у ванні і споглядав, як вона приймала душ. Так? Тут справа полягала у тому, що за тогочасним законодавством Швеції потерпіла не могла власне добитися жодного відшкодування і відповідальності, оскільки за дитячу порнографію відчима не можна було притягнути до відповідальності за законодавством Швеції тогочасним, оскільки для дитячої порнографії повинна була бути така відповідно більш така значить оголеність, а це не просто споглядання за дитиною, яка приймає оголеною, скажімо, 14-річною дівчиною, яка приймає душ, це не вважалося дитячою порнографією. Крім того, за сексуальне насильство вона не могла якраз притягнути до відповідальності винного через те, що тогочасне законодавство Швеції передбачало, щоб сам суб'єкт посягання повідомив потерпілу про те, що він здійснює такий відео або здійснював такий відеонагляд, а цього на меті в суб'єкта посягання в даному випадку не було, це було таємно, а заявниця випадково про це дізналася. І відповідно не могла навіть також прийти до відповідальності заявниця свого кривдника за порушення чи втручання у приватне життя, тому що тогочасне законодавство Швеції не передбачало жодної відповідальності, якщо здійснювалося фільмування чи якийсь відеонагляд за особою, за будь-якою особою без її згоди. На той час це відповідно не каралося. Згодом були прийняті зміни до шведського законодавства, але це вже було після того, як були якраз провадження і розгляд по цій справі. І тому бачимо, що тут якраз це зобов'язання було порушено через відсутність належного саме кримінального законодавства. Так само заявниця в цій справі не могла отримати будь-якого цивільно-правового відшкодування, хоча законодавство діяло на той час, але їй все-таки не було присуджено жодної моральної чи майнової шкоди, так? І не визнано, і не відшкодовано. Щодо другої, відповідно, такої, скажімо, другого стандарту, так, за яким якраз Європейський суд з прав людини розглядає відповідні категорії справ, це він якраз аналізуючи в державі забезпечено дієві заходи захисту дітей у справах, пов'язаних із сексуальним насильством. Тобто, йдеться про ті засади і ті принципи і заходи захисту, скажімо так, які якраз і викладені у Ланцаротській конвенції. Зокрема, йдеться про захист найкращих інтересів та повага до прав дитини. В даному випадку особливу увагу акцентує Європейський суд на повазі до гідності особи під час розслідування таких от випадків сексуального насильства. Друге, це є забезпечення унеможливлення посилення розслідуванням та кримінальним провадженням травми, отриманої дитиною. Тут також дуже широкий спектр, на який акцентує увагу Європейський суд у своїй практиці. Це стосується усіх стадій кримінального провадження. Йдеться про забезпечення
таких інтересів дитини, які унеможливлюють якраз її якийсь такий дискомфорт, особливо враховують її вразливе становище після того, як вона потерпіла після таких тяжких злочинів. І третє, це є забезпечення уникнення контакту між жертвами та правопорушниками в приміщеннях суду та правоохоронних органів. Це також важливий чинник, про це вже і згадувалося, але Європейський суд з прав людини також на цьому акцентує увагу і навіть встановлює порушення у деяких справах. Зокрема, у справі Y проти Словенії, так знеособлені імена тут заявників, тут було якраз встановлено, що заявниця, яка у віці 14 років також стала жертвою сексуального насильства зі сторони друга своєї сім'ї, не могла добитися якраз справедливості, не могла добитися справедливості і будь-якої відповідальності щодо того, що з нею відбулося, так, кривдника не притягнули до відповідальності, його вину не довели. Однак в чому тут особливо проявлялися порушення якраз цього другого стандарту, про який я кажу, він проявлялися в тому, що протягом двох судових засідань потерпілу допитував сам якраз головний підозрюваний як свідка обвинувачення. Він постійно ставив їй такі питання особистого характеру і ставив постійно під сумнів достовірність її показів, і це на неї чинило дуже негативний вплив і було таким, що якраз не відповідає цим особливим інтересам потерпілої у справах, пов'язаних з сексуальним насильством. Крім того, заявниця у цій справі також ще намагалася, щоб забезпечили органи влади відведення захисника у цій справі головного підозрюваного, адже захисником виявився адвокат, який раніше консультував потерпілу по якраз сексуальному насильству, про випадках сексуального насильства по нормах законодавства. І ясна річ, що вся інформація, яку він отримав, вона повинна була бути конфіденційною і не повинна була б використовуватися так в інтересах протилежної сторони. Водночас його не відвели, і навіть він здійснював перехресний допит, і врешті Європейський суд з прав людини у цій справі встановив, що це дуже чинило негативний вплив. І якраз у тих от заходів захисту, які гарантуються Ланцаротською конвенцією, в тому числі, як зазначає в своїх рішеннях суд, не було дотримано. І якраз це кричуще таке порушення. І щодо третього такого зобов'язання, і також стандарту, який Європейський суд з прав людини визначає, так, це є забезпечення державами ефективного кримінального розслідування. Тут важливо зауважити, що суд у своїх справах неодноразово робить акцент на тому, що це зобов'язано буде дотримано не лише тоді, коли в обов'язковому порядку винних буде притягнуто до кримінальної відповідальності. Тобто обов'язково буде рішення суду, вирок тощо. Не обов'язково. Головне, щоб це розслідування не мало жодних винних помилок, тобто умисних чи необережності, вчинених зі сторони органів влади. І стосується це, звичайно, всіх стадій кримінального провадження. Але, звичайно, що воно якраз і передбачає у таких категоріях справ, як сексуальне насильство, ці строки, належні строки, тобто розслідування сексуального насильства, воно повинно відбуватися без жодних затримок. Негайно, тому що це пов'язано із проведенням відповідних експертиз, тут особлива доказова база, яку можна втратити, так? І тому тут якраз на цьому здійснюється акцент. І от було порушення щодо цього зобов'язання, встановлено у справі CAS and CS проти Румунії. Там якраз заявник і його батько позивалися до органів держави спочатку по факту вчинення зґвалтування і неодноразового сексуального насильства щодо заявника, якому на той час було 7 років. А тут так цікаво, що законодавство Румунії на той час не передбачало відповідальності за зґвалтування чоловіків. Ну, потім це було змінено, таке обмеження було знято, але ясна річ, тут вже на цю справу воно не поширювалося, тому що ще й через те, що кримінальні провадження були відкриті за іншими статтями. Там були і інші механізми, за якими все-таки основного підозрюваного можна було притягнути до відповідальності. Але це так і не завершилося, значить, відповідальністю, притягненням до відповідальності винного основного підозрюваного, не було доведено його вину, а все через надто тривалі строки розслідування.
Зокрема, там в цьому рішенні було зазначено, що органам влади знадобилося аж 3 тижні з моменту подачі скарги, щоб провести медичний огляд потерпілого, і аж 2 місяці, щоб допитати основного підозрюваного у справі. А це було надто тривало, і в цілому постійні затримки і скарги на це з заявників успішними не були. А навпаки, навіть органи влади неодноразово зазначали, що заявникам знадобилось також дуже багато часу, щоб з моменту, як стало їм відомо про те, що зазнає насильства їхній малолітній син, щоб вони повідомили про це в правоохоронні органи. Водночас Європейський суд з прав людини акцентував увагу на тому, що це ніяким чином не впливало на те, щоб слідство тривало якомога швидше. З того часу, коли все-таки органам влади стало відомо, які подали скарги щодо вчинення такого сексуального насильства. Навпаки, навіть у цих категоріях справ мають правоохоронні органи бути чутливими щодо особливих таких емоційних переживань жертв і заявників, інших батьків, скажімо, жертв сексуального насильства, щодо того, як вони мають відповідно повідомляти про такі особливо вразливі факти, як вони відповідно мають починати будь-яке слідство у таких особливо важливих, але особливо в таких вразливих питаннях, як сексуальне насильство щодо дітей. І це було визнано порушенням. І що стосується ще цього 3-го стандарту, коли має бути ефективне розслідування кримінального провадження, потрібно звернути увагу, що Європейський суд з прав людини ще звертає на один такий чинник, як позитивне зобов'язання в цьому аспекті буде дотримано державою, якщо було належне міжнародне співробітництво у даних категоріях справ. Причому важливий момент, що суд посилається на Ланцаротську конвенцію, і от в справі, яку я навела, X and Others та інші проти Болгарії, так, до речі, справа, рішення по ній винесено в лютому 2021 року, зовсім недавно. В ній Європейський суд, посилаючись саме на Ланцаротську конвенцію, визнав обов'язок співпраці з органами влади іншої держави складовою частиною процесуального зобов'язання за статтею 3 конвенції у справах про зловживання в транснаціональному контексті. Тут така справа стосувалася вона усиновлення дітей з дитячого будинку Болгарії парою з Італії. Сімейною парою з Італії вони усиновили дітей, а діти, відповідно, після усиновлення розповіли їм про кричущі факти сексуального насильства щодо них і іншого жорстокого поводження у той час, коли вони перебували в дитячому будинку Болгарії. Справа набула дуже широкого розгляду, розголосу в засобах масової інформації, в тому числі були кримінальні провадження, які тривали протягом 3 років, але от якраз Європейський суд хоч і не встановив тут порушень будь-яких щодо наявності чи від неефективного законодавства, чи його взагалі будь-якої відсутності, але от якраз розслідування проводилося не зовсім належним чином. І звернув увагу на те, що в таких категоріях справ держави мають співпрацювати між собою, коли, наприклад, жертва знаходиться на території іншої держави, а відповідно посягання було вчинено на території ще іншої держави. І якраз важливо зауважити, що хоча Європейський суд з прав людини у своїх рішеннях констатує порушення державою зобов'язань за Європейською конвенцією про захист прав людини та основоположних свобод, тим не менше у справах, які стосуються таких от кричущих посягань щодо сексуального насильства щодо дітей, він в тому числі посилається на міжнародні угоди інші. Якщо ці угоди також зобов'язана виконувати та чи інша сторона, і навіть, як ми бачимо, може встановити, що це є порушення позитивного зобов'язання держави, якщо не виконано цю іншу міжнародну угоду. Зокрема, як це було вказано в цьому рішенні, йдеться про Ланцаротську конвенцію. Тут, значить, було неповне розслідування, як встановив Європейський суд з прав людини, не було перевірено свідчень заявників, не було витребувано інтерв'ю, яке було проведено в Італії щодо заявників, які заявляли таку от інформацію про сексуальне насильство щодо них. Стороною Болгарії це відео не було витребувано, також не було проведено негласних слідчих дій, хоча вони тут мали би бути проведені щодо випадків розслідування сексуального насильства і жорстокого поводження в дитячому будинку Болгарії. Тобто Європейський суд прав людини встановив, що слідство було неповним. І відтак було порушено саме цей якраз стандарт
ефективного кримінального розслідування. При цьому навіть посилаючись на Ланцаротську конвенцію, це є стаття 38 Ланцаротської конвенції, в ній вказано, що якщо навіть між державами для того, щоб вони співпрацювали у боротьбі з злочинністю, має бути якась правова угода, якщо її немає, то підставою навіть такого співробітництва може бути сама Ланцаротська конвенція, що дуже актуально, і відповідно на це вказує Суд Європейський з прав людини в справі X and E. Інші проти Болгарії, так? Отже, таким чином я навела у своїй доповіді якраз такі три стандарти основні щодо дотримання державами своїх позитивних зобов'язань у матеріальному і процесуальному аспектах, які стосуються належного, ефективного розслідування кримінальних проваджень, пов'язаних з сексуальним насильством, зокрема акцент на сексуальне насильство щодо дітей. І ясна річ, що це потрібно враховувати, ці стандарти, тому що ми, як Україна, взяли на себе ці зобов'язання. І от будь-які такі тонкощі, на які звертає Європейський суд, можуть бути необхідними для врахування в вітчизняній судовій практиці. Я вам дякую за увагу. Якщо є якісь запитання, я відповім. Дуже дякую, пані Оксано, за таку дуже змістовну доповідь і, власне, посилання на ті рішення, які, безумовно, мають бути актуальними як з одного боку для органів досудового розслідування, і мали би орган досудового розслідування керуватись таким рішенням, так і для сторони іншої, котра намагається, власне, будь-яким чином захистити свої можливості, свої права і можливості. Однак, в всякому разі, ці стандарти, які зазначені в рішеннях ЄСП, мали би бути частиною національного законодавства і підходу, який активно використовується з метою недопущення такої сексуального насильства в найбільш широких формах, думаю, як щодо дітей, так і щодо всіх в цілому, оскільки очевидно, що сексуальне насильство у будь-яких його проявах є соціально негативним та згубним явищем. Тому дуже вам дякую ще раз. Дякую ще попередньо пані Світлані, котра була учасницею цієї панелі, і загалом хочу подякувати всім решті учасникам, учасницям, спікерам та спікеркам, котрі брали активну участь сьогодні під час нашого обговорення і нашої дискусії. Запрошую коментувати, оскільки зараз вже робота закінчується нашої панелі, ви можете надсилати свої запитання в нашу асоціацію під коментарями про конференцію, і, можливо, спікери і спікерки будуть готові відповідати на них, якщо такі питання виникнуть. В іншому разі долучайтеся ще завтра. Завтра буде не менш цікавий день із не менш цікавими людьми. І ще раз дякую всім і до зустрічі. Дякую вам, пані Оксано, також ще раз. Щиро дякую. Мені було надзвичайно цікаво. Дякую за можливість взяти участь і виступити з доповіддю. Дякую. Дякую тоді. Всім до побачення.